Отже, друзі, сьогодні я вирішив разом з вами почитати Facebook. Це в мене тестовий забіг, якщо можна так сказати. Сподіваюсь, мене чутно. Тут був якийсь, на жаль, аудіофон, який мені дуже не подобався, але зараз я його не чую. Так, я бачу ваші лайки, включаючи іншу сторінку, що вона з'являється. Бо ту сторінку, якщо я переключу, давайте ми на неї переключимо, то це буде там, я думаю, безкінечне зазеркалля. Так, я бачу, що люди приєднуються, якість не дуже висока, я зараз використовую свій iMac Pro ноутбук, бо коли я намагався це запустити на iMac великому, який в мене є, там, на жаль, я встановив абсолютно новий софт, який Apple пропонує, і все пропало. Так, ви кажете, що там, в мене поганий звук, да? Поганий звук. Ну, не знаю, такий, який є, поки що я не хочу ризикувати встановлювати мікрофон, який дасть набагато кращий звук. Поки що я користуюсь мікрофоном, який вбудований. Сподіваюся, що краще видно, так, чомусь коменти вже добре не бачу. Ну, добре. Ви можете побачити, як виглядає моя сторінка, да? Як виглядає все. Marketplace, якісь тут лайки, всі діла, тобто запроси на дружбу. Чи що це таке, який я нещодавно всі якби вже перевірив, це меседжі, це якісь нотифікації. Ну, я сподіваюся, що мене чутно, вам видно цей екран. Ще раз дайте, я перевірю, трошки воно тут складно. Це треба взагалі, я зрозумів, робити, маючи два монітора, треба робити. Ну, нехай буде вже так, як воно є. Так, будь ласка, якщо можна, в коментах ще раз скажіть, значить, звук як з погріба, да? Кажуть, що все нормально. Ну, звук може не такий ідеальний, як іде високоякісний мікрофон, але вибачайте вже, який є. Так, добре. Можна дивитися на мою сторінку, зараз я на неї перехожу. Отак от. І хочу з вами просто читати Facebook, і щоб ви зрозуміли, як я його, наприклад, читаю, як я з ним знайомлюсь. Да? Тобто ваші реакції, вони в лівому куту тут будуть вискакувати, ваші коменти, не знаю, може теж будуть вискакувати. Поки що я бачу, що лайки хоча б видно. Добре, ну що, давайте будемо потрошки. От я відкрив. В стрічці знаходяться, як правило, люди, які в мене в друзях, да? І всі, хто в мене в друзях, все, що вони пишуть, я це бачу. Ну, як це в Фейсбуці, якби, і виглядає, да? І от Сергій Клімов поширює пост Сергія Кириченка. Сергій Кириченко, ви знаєте, це діяч такий громадський з Запоріжжя. Сергій Клімов... теж Запоріжжя. Сергій Тімов був присутній і вів стрім з Першого національного українського конгресу. І от що пише Сергій Кириченко, і Сергій Тімов явно з ним погоджується. Чому? Тому що він, якби розповсюджує, да, цю інформацію. Що пише Сергій Кириченко? «Слуги не народа, ви суки». Ага, ще й російською мовою. «Поздравляю, голосувавших за них, ви повне, дауне, мабуть, чи що він тут хотів сказати. Сьогодні українці стали кочевниками». Я намагаюся зрозуміти логіку людей. Тобто, майже всі громадські діячі кажуть про те, що державні установи України, вони є дисфункційними, да? Вони не працюють, як вони повинні працювати. І що відбувається? Я казав раніше в своїх стрімах про те, що українці є квартирантами в власній квартирі. Тобто квартира якби ваша, да? От трьохкімнатна квартира. Пам'ятаєте, я багато паралелі проводив між землею і квартирою, наприклад, да, житловим фондом України. От уявіть, трьохкімнатна квартира, вона начебто і ваша. А разом з тим ви живете в ній як квартиранти, бо вам кажуть, як ви повинні себе поводити, коли ви повинні ходити там в туалет, коли вам можна помитися і все таке інше. Зрозуміло? Тобто я намагаюся зрозуміти логіку людей, в яких нічого не було. Тобто вони жили надією. Я так розумію, Сергій Кириченко жив надією, що він знав, що в нього нічого немає. Ну, згідно законодавства, згідно фактів, да, де-факто це називається, де-юре і де-факто у українців немає і не було всі ці роки ніякої землі з моменту приходу більшовиків на територію України. Більшовики прийшли силою, багнетами, розстрілами, висіланням людей кудись в Сибір. Вони все це забрали. І по сьогоднішній день, якщо хто це не розуміє, я вам нагадую, я вам якось намагаюся достучатися до вашого здорового глузду, по сьогодні ця земля називається
Державною, це назва така. Земля державна, тому ти не маєш права там ні на що. В якомусь році роздали паї. Ці паї, я не знаю, скільки там землі, бо я за своїм паєм ніколи навіть не звертався. Я ж мешканець місця, ну, просто йти брати, що тобі щось дають на халяву, якось я, ну, не дуже це якби розумію. І я ніколи не звертався, хоча я маю право там на свій пай, чи може там вже строки пройшли, може я вже не маю права. Розумієте? От. І в цих паях скільки давали? В цих паях взяли, всім роздали по скільки? По 2 гектари чи щось таке. Що таке 2 гектари? Я, чесно кажучи, зараз не перерахую на акри, але знаю, що це не так вже і багато. Це більше, ніж 10 соток, які вам дозволялося придбати у садовому товаристві. Да? В той час, коли керівники країни використовували землю, яка називається державною. Вони використовували її як свою власну. Багато гектарів, угодій, да, там, дачі в них свої. Пам'ятаєте, партійні діячі були, державні діячі. Вони все це, як фараони єгипетські, все використовували, як хотіли і що хотіли. Розумієте? І люди чомусь в Україні, незважаючи на те, що вже багато років після отримання незалежності юридичної сталося, люди вважають, що все, що державне, то є їхнє. Ну, насправді, ну, коли виходять космонавти і починають вас бити, невже ви не відчуваєте, що це не ваші космонавти? Ну, вони повинні бути вашими. Ну, от космонавти оці, да, оці беркути, омони, соколи, хто вони там, вони повинні бути вашими, ви повинні їми пишатися. Пан Сергій Кириченко та всі інші, які мають таку думку. Я хочу просто от щось вас таке пробудити, якийсь інший кут, як на це дивитися. Дайте я перевірю, чи стрім продовжується. Да, стрім начебто продовжується, якісь там лайки йдуть. Добре. От. Тобто ці космонавти повинні бути вашими рідними. Но вони не ваші рідні, вони вас б'ють, вони вас ламають. Співпрацівники МВС та СБУ повинні бути ваші рідними. Це ж ваше. Це ж ваше, воно ж державне, правильно? Воно ж державне, воно повинно бути ваше. Тобто ці люди, ви повинні їми пишатися, ви повинні з ними на вулиці обніматися навіть, казати, як ви їх підтримуєте, все. Ну цього не відбувається. Бо вони вас б'ють. Вони били студентів на Майдані. Вони били людей, вбивали, відрізали їм голови. Возили людей в ліс, катували. Вони присутні при рейдерських захопленнях. Вони присутні при атаках тетушок. Вони присутні, коли відбувається щось незаконне. Вони це незаконне криють. І вони вже вам давним-давно не рідні, правильно? Але ж це державне. Це є держава. Це є представники держави. То чого ви вирішили, що та земля, яка називається і юридично є державною, є вашою? Мені цікаво, чому ви зараз стали кочевниками, а до цього ви були хазяєвами, ви вважаєте? До цього ви були хазяєвами, да? Ви розпоряджалися своєю власною українською землею, яка належить кожному громадянину України так, як ви хотіли, тобто вільно. Ні. Ви нічого не мали, нічим вільно ви не розпоряджалися. Але настільки вас промили мізки, що ви вважали себе хазяєвами мерседеса, який вам не належить. На цьому мерседесі їздить якесь бурмило, щокате таке, да? Така свиня, такий свинарчук їздить на мерседесі. Но ви кажете, за те, що я скинувся на цей мерседес, він мій також. Хоча вас до цього мерседесу на гарматний постріл не підпускають, да? Він броньований такий чорний в чорному, там воно їздиться, свинарчук, користується їм, а ви там, ну, іноді, може, понюхаєте пробку від баку, від цього мерседесу, да? І ви це вважаєте своїм. І от коли заявлено, що це мерседес тепер йде на аукціон, бо свинарчук є падло, да? Іде на аукціон, ви... От ваша поведінка, ви починаєте бігати і кричати, нас позбавили автівки, кого вас? Свинарчука і вас? Так Свинарчук хоча б єю користувався, а ви ж єю не користувалися. Розумієте, оце називається не те, що псевдологіка, це називається вже якесь крейзінес, це якесь, я не знаю, що у людей в голові.
кочівниками стали українці за того, що в Україні з'явився або якісь з'явилися задатки для того, щоб селяни могли хоча б вільно розпоряджатися своєю землею, або продати її, або здати її в оренду, або придбати її. Ну, кожен починає кричати, які українці бідні, що в них немає грошей, і тому все скуплять олігархи. Цікаво. Знаєте, я знімав студію для того, щоб зробити новинну цю, якби, канал, да? Агенцію новин. Я знімав студію на Шалуденко. Шалуденко – це там завод якийсь там, я не знаю, Червоний Октябрьонок, чи якийсь там більшовик, чи як воно там, оці радянські всі назви, якось він називається. І я пам'ятаю директора цього заводу, який ходить, нічого робити не може, а приватна компанія взяла, підписала з ним контракт, і за свої кошти відновлює деякі приміщення і здає їх в оренду. І керівництво цього заводу, на якому працювало колись 5 тисяч людей, зараз залишилось 200. І це керівництво ще має від цього відсоток, за це вони живуть. І цей директор такому пальто, така шапка, як у Брежнєва, знаєте, от як Брежнєви там Андропову було. Оце таке страхіття, я пам'ятаю, з'явилося, а я таки приїхав з Америки, я так дивлюсь на це. Для мене це, як я потрапив, знаєте, в цю машину часу, да, і назад в СРСР. Я так подивився на цього директора, і він нічого абсолютно, оце паразит такий сидить, а оці люди, яка приватна компанія, яка ремонтувала це все, здавала в оренду, да, щось собі заробляла і левову частку віддавала цьому заводу, який нічого не виробляє, який є неконкурентно здатні, які давним-давно на Заході вже б забули, що таке є, вже давно б там щось перебудували, щось інше б зробили. Ну, воно ж державне, то воно стоїть такий черяк на сраці на цьому Шолоденко. Так от, до чого я? Через дорогу там якась 16-етажка поверховка, чи як вона там, я не пам'ятаю, ну багато, більше ніж 9 поверхів. І я ще так думав, от було б цікаво, да, через дорогу від роботи жити, да, я думав, може придбати там квартиру, ну, трьохкомнатну, звичайно, це з американськими стандартами є не дуже велика квартира, це two bedroom вона називається. Я зараз живу в так званій трьохкомнатній квартирі за вашими, якби, мірками, і це є таке не дуже дороге житло, таке бюджетне житло я зараз мешкаю з своєю дружиною і донькою, окей? І я пішов подивитися, що там за квартири. Коротше, ці квартири всі продаються з голими стінами, ну, голими-голими, ну, цеглини і провода. І це треба все ще доробляти, і це називається ремонт. Тобто купляєш, виявляєте, ви купляєте новий Мерседес, і вам треба в ньому робити ремонт. От ви йдете, купляєте на ділері новий Мерседес, і вам треба до нього ще докупити оці для дверей обівку, да, стелі обівку, люка докупити, фари піти десь купити, бо їх немає. От вам продають такий зі стілет. Оце такі квартири. І я пішов подивитися на ці квартири, які виглядають, начебто їх не добудували, а це насправді вже добудовано. І мені кажуть, яка ціна на цю квартиру? Ціна на цю квартиру була 135 тисяч доларів. 135 тисяч доларів. Я там чуть на сраку не впав. А якщо ти хочеш ще паркуватися, тісненьке паркомісце, так зване, на який можна тільки якусь сімімісячну цю європейську машинку поставити з двигуном там 1 літр. Бо на нормальній машині, ну на нормальній середнього розміру машині, хоча б з американськими, то ти станеш так, що ти двері не відкриєш, бо сусідня машина вже заважає. Отак вони розмалювали парковку, щоб побільше втиснути туди, щоб побільше грошей за це зняти. Ще за цю паркомісто треба заплатити 12 тисяч доларів. І ви знаєте, коли я це дивився, і це було в 16-му році чи в 17-му, я вже не пам'ятаю, там майже все вже розібрали. Там майже нічого вже не залишилося. Тому не треба мені розказувати, як побігуть олігархи, і за моїми даними, ніякі Ахметови, ніякі Коломойські квартири в цьому домі не купляли. А українці, звичайні, купляли. Розумієте? Так що оці розкази, як побіжуть всі олігархи і скуплять всю земельку, а українців немає грошей,
Будь ласка, не розказуйте мені. Я в це не вірю. Я своїми очами бачив, як розкупляють і на Софійській Борщаговці, як розкупляють на Шалуденка, на інших, де дуже-дуже дороге житло, як це все розхапується, розкупляється. Так що я не вірю. Добре, давайте далі. Дайте, я перевірю, чи стрім іде, бо це мій перший такий, якби, експіріенс. Юлька вся в Луї Вітон, хорошо, на разницу зарабатывала, когда прем'єром була. Да, ну воно так і є, друзі. Це, ну, треба вам просто... Ну, я не хочу казати затаскану сентенцію, включайте мізки. Не треба. Треба просто спокійно, без емоцій. Перше, це без емоцій. Коли ви починаєте емоції, вже не кажучи принижувати, обзивати, це ви показуєте ознаки, що вам не вистачає звичайних логічних аргументів. Я хочу зараз, користуючись цим етером, звернутися до усіх прихильників так званого ташбаївського руху, до усіх легіонерів, до усіх, хто співчуває. Друзі, будь ласка, перестаньте ваших опонентів, вже не кажучи про одне з іншим, принижувати, обзивати, одразу якесь там судити, одразу якесь там вирок виносити. Перестаньте. Коли ви починаєте застосовувати емоційні складові в вашій роботі, ви цим демонструєте, що я погано вас вчив. Ви цим демонструєте, що ви не прийняли до серця те, чому я вас вчив. Я вас вчив насамперед логічному мисленню. Я не вчив вас одне одного заміняти ваші аргументи емоційною складовою. Залиште це цим Жириновським, да? Оцим всім одороблам, яких не вистачає слів, і вони починають там воду комусь в очі лити, да? Там, склянок, кидати чимось одне в одного. І ви це бачили не тільки Жириновським, ви це бачили також в українському політикуму. Люди це роблять, коли вони відчувають, що вони програють аргумент, програють дискусію, і їм треба вдатися до чогось такого радикального, щоб якось зберегти, якби, свою позицію. Але вони навіть не розуміють, що цим вони ще погіршують. Будь ласка, не обзивайте, не принижуйте. Не починайте на людину казати, особливо, коли ви людину не знаєте. Був момент, коли людину обізвали, а потім подивилися, що в нього там 28-й номер на першому національному українському конгресі був. Не робіть цього, будь ласка. Ви цим демонструєте, що я просто втрачаю свій час ні на що. Не обзивайте, не принижуйте. Нехай ваші опоненти демонструють свою, якби, слабкий рівень тим, що вони будуть агресивно поводитися до вас. Поводьтеся з ними спокійно. Демонструйте культуру і розум. Це те, чим українець повинен відрізнятися від росіянина. Я думаю, що зрозуміло. Добре, друзі, давайте далі будемо дивитися. Так, ви бачите тут коменти справа. Ну, я вибачаюсь за такий екран, бо це програма, яка буде все дзеркалити. Я переключаюсь на нормальний екран. Тобто Сергій Кириченко написав про те, що бідні українці тепер залишилися без землі, стали кочевниками, як якийсь джипсі, тобто цигані, які колись покинули територію Індії, або якісь, наприклад, євреї, які колись покинули їх, вигнали там з території, які були їх історично рідними. Ну, я хотів би побачити на цю масовий сход цей, да, на масове кочевничество українців. Я впевнений в тому, що цього нічого абсолютно не станеться, і все буде нормально. Но оця, розумієте, тут логіку людина замінила емоціями. Причому ці емоції побудовані, і фундацією є стереотип, який людям прищеплювали десятиріччями. І люди настільки звикли до цих стереотипів, це просто якийсь як релігійний фанатизм. Розумієте? Вони не хочуть і не здатні взяти, відійти в сторонку, да, і подивитися під іншим кутом. Тому такі люди, як я, вимушені це все якось розжовувати і пояснювати. Що відбулося? У вас відбулося тепер свобода
розпоряджатися цією землею. Причому цей закон, я навіть коли його прочитав, я вам пояснив, що іноземці взагалі не мають там ніякого відношення до землі вашої. Абсолютно. А коли ви починаєте розказувати про те, що можна взяти, знайти українця, зробити його засновником компанії і через нього купити землю, то це не проблема росіян. Це проблема українців, що в них є такі українці, які йдуть на таку зраду, на таку продажність. Оце проблема. Ось на що треба звертати увагу. Треба зробити так, щоб українці були як швейцарці, які, наприклад, не продаються і такого ніколи проти своєї країни не зроблять. Ось на що треба звертати увагу. Но замість цього ми кажемо, ні-ні-ні, хтось же продасться, всі ж продадуться, половина продасться і Росія все це скупить. Розумієте? Добре, друзі, давайте далі підемо. Володимир Ткаченко пише, такі пости викладають тільки дебіли або порошенські собаки, які ліжуть за. Тобто суспільство, кому цікава статистика, суспільство зараз поділилося по цьому питанню приблизно 50 на 50. Чому? Тому що мешканців міст, як це, ну, дуже цікава така статистика, мешканці міст, який за продаж, за вільний ринок землі, 40%. А мешканців сіл за вільний продаж землі 70%. Ви розумієте? Тобто люди, які насправді є ближче до землі, вони повально більшістю саме за ці закони, за ці зміни, щоб земля нарешті отримала вільний обіг. Люди, які живуть в місті, які... Ну, там, коли-неколи, може, на город прийдуть на 10 соток, щось колись поколупають і назад додому. Оці люди, бо вони читають новин, мабуть, більше, от видно цей вплив, да? Дуже помітний. Так, Дональд Трамп в мене теж виступає. Що тут пишеться? Так, ну, це звернення Дональда Трампа, що... демократам пофігу, що ви мене обрали. Вони хочуть все це реверсувати. Ну, то таке. І, до речі, Дональд Трамп сказав, давайте продемонструємо їм, як ми єдині і зберемо 3 мільйона доларів за добу. І за добу було зібрано більш ніж 3 мільйона доларів. Гроші йдуть на якусь пожертву там. Так. Демократичний конгресмен пише про те, що Epstein didn't kill himself. Epstein – це один з відомих людей в Сполучених Штатах, який був задіяний в сексуальному скандалі. Дуже він полюбляв дівчат, які ще були неповнолітні. І коли вже навколо нього коло підозри якби звузилося, і його вже заарештували, він... закінчив життя самогубством в камері. Юрій Юрченко пише. Розумієте, повторюю, майже всі новини в моїй стрічці це або люди, які є в мене в друзях, або люди, на яких я там, або організації, на яких я підписаний для того, щоб бачити, що вони пишуть. Юрій Юрченко пише, щось з цією землею всі геть забули про капітуляцію. Вже два тижні, як Україна капітулювала. Через рік буде рік, як розпродали рідну земельку і всю вивезли в США та Ізраїль. Тобто людина включає іронію з цього всього, що відбувається. Валентин Люшенко опитування проводить. Вас обурює, коли в гіпермаркетах касири заглядають до ваших порожніх візочків, чи не вивозить ви там неоплачений товар, так чи ні? Так, ну, то таке. Тут в мене коментарів нема. Любов Джуринська. Любов Джуринська, видно, що людина свій профіль робила ще російською мовою. Зараз вона... теж продовжує використовувати російську мову. І Любов Джурінська у нас виступала за те, що треба
повернути колгоспи та совхози. При цьому вона казала, що вона ні, вона не за більшовизм, ну просто, ну нехай назва буде друга. Пані Любов Джурінська, вам треба трошки вивчити історію України під час Другої світової війни. Коли прийшли німці, і це вам треба вивчити, до речі, я раджу з документів Організації українських націоналістів. Коли прийшли німці, вони, до речі, зберегли радянські колгоспи та радгоспи. Вони назвали їх по-іншому, там щось Геменхайм, щось там, не пам'ятаю як. І вони це зберегли, бо це прекрасна, прекрасна модель для того, щоб використовувати рабську працю. Це прекрасна модель для того, щоб людям сплачувати і надавати за їх роботу, за їх час, за їх життя набагато менше, ніж вони заслуговують. Плюс величезні корупційні ризики створюються, да? Коли хтось щось краде, бо йому не доплачують, хтось там щось з поля вивіз, чи ще щось, розумієте? От. І коли ви починаєте бігати по іншим країнам, ви почали, я пам'ятаю, з Білорусі, ви Білорусію і батька Лукашенко з його соціалізмом, там, комунізмом в той Білорусі, ви ставите в приклад. Так я вам хочу сказати, що заробітчан з Білорусі, в Америці, в інших західних країнах не менше, не набагато менше, ніж з України, якщо вам це невідомо. Якщо вам це невідомо. Рівень життя в Білорусі достатньо низький. І приводити в приклад економіку, яка не здатна створити могутню сучасну армію, збройні сили, я вважаю, ви робите неправильно. Ви просто шукаєте якийсь компроміс, який, на вашу думку, буде трохи краще, ніж те, що є в Україні. Но я повторюю, коли ваші геніталії зажали в слюсарні тиски і напівоберто їх відкрили, це ще не означає, що це вже кайф, хоча відчувається як кайф, мабуть. Розумієте? От. Так що не треба дивитися на Білорусію. Зараз ви, як землю продають Німеччині, ви вже будете вишукувати. Но, на жаль, я не бачу, щоб ви там німецькою мовою щось. Ви знову українською мовою, а коли щось перекладено українською або російською мовою, я завжди дуже скептично до цього відношусь, тому що я знаю низькі стандарти журналістики пострадянської, і що ці люди, які називають себе журналістами, дозволяють собі робити з оригінальною інформацією. Вони собі дозволяють її вифарбовувати в своє власне бачення у вигляді перекладу некоректного, чи навіть маніпуляції якимись словами, чи тим, що слова якісь просто виносять з контексту. Так що, будь ласка, не шукайте ніякої пілюлі, як це все поремонтувати. Ідіть і дивіться, як це робляться в розвинутих країнах. І що ви там знайшли в Німеччині, я не знаю. Ну, нехай буде так. Я не буду зараз це відкривати. І ваш, знову, псевдологіка. Там є закони, і вони діють, а в Україні нічого не діє. Ну, слухайте, якщо в Україні нічого не діє, то давайте вийдемо на вулицю і кинемося під тролейбус або під автобус та помремо. Ну, а чого жити? Закони ж не діють. Жити чого? Чого щось робити? Чого щось намагатися змінити? Чого взагалі на протести якісь виходити? Чого виходити на якісь майдани? Якщо закони не діють в Україні, тому давайте взагалі нічого робити не будемо. Чому ні? Правильно? Ну, за вашу логіку. Так, якісь тут покерні реклами в мене. А, це вже поширили цей стрім, який зараз відбувається. 52 хвилини він вже відбувається. Коли я це вже встиг? Пан Володимир Шляховий пише. Теперішня школа створена так, як звелив диявол. Дитина любить природу, тому її замкнули в чотирьох стінах. Вона не може сидіти без руху, її примусили до нерухомості. Вона любить працювати руками і навчає теоріям і ідеям. Вона любить говорити і наказала мовчати. Вона прагне зрозуміти і воліли вчити на пам'ять. Вона хотіла б сама шукати знання, їх дають у готовому вигляді. Тоді діти навчилися до того, щоб ніколи не навчилися в інших умовах. Вони б навчилися брехати і прикидатися. Адольф Феррєр, швейцарський педагог, теоретик виховання і вихователь. Дуже цікава інформація. І, звісно, плюс до
Того система освіти активно розвалює різноманітна антиукраїнська сволота, яка зі зміною облич на золотому унітазі нікуди не зникає. Оцією сентенцією я не дуже розумію цю сентенцію, бо, звісно, плюс до того, система освіти активно розвалює різноманітна антиукраїнська сволота. Зачекайте. А ви взагалі, пан Володимир, ви задумались на секунду, а яка взагалі система освіти існує в Україні? Я вам скажу так, на мою думку, в Україні існує система освіти, яку треба розвалити дуже активно і швидко. І застосувати зовсім іншу. Зовсім іншу. Ну, сучасно. Тут ви якби самі собі, ви пояснюєте систему, яка існує, і кажете, яка вона погана. І тут кажете, що от цю систему хтось там активно розвалює. Я не виправдовую якусь різноманітну антиукраїнську сволоту. Но тут нема логіки в вашому вашій сентенції. Її нема. Бо у вас немає системи освіти, яку не варто було б розвалити. Її треба к чортям розвалити те, що у вас існує. І побудувати, звісно, нову. Ярослава Борисенко пише: поясніть мені тонкощі гри. Як вияснюється, українською землею зараз хтось володіє. А, ви цього не знали, да? Ну, добре. Пишуть, що Порошенко володіє 100 тисяч га землі. Якийсь Гереги 121 тисячі гектарами. Якийсь Бахматюк 500 тисяч гектарів. Варевський 600 тисяч гектарів. Тобто в Україні є латифундисти, яким належить вже сьогодні без всякої купівлі ціли області в Україні. Так, це так воно є, де-факто. Може не де-юре, де-юре вони її орендують, але де-факто вони її володіють і роблять на ній все, що їм забажається. Питання. Вони тепер купувати цю землю не будуть, все ж таки будуть вносити мільйони гривень за свої сотні тисяч гектар. Дуже хороше питання, пані Ярослава Борисенка. Да. Бо коли тепер нема халяви, і якщо ти хочеш володіти, то тобі треба придбати, внести свої мільйони в держбюджет, віддати в держбюджет. Та ще до цього, я сподіваюся, зроблять нормальну політику податку на нерухомість. Щоб їм це коштувало недешево. Чим більше маєш, тим більше воно тобі коштує. Маєш Мерседес, сплачуєш більше страхування та реєстрації. Маєш Ланос, сплачуєш менше. Я думаю, що це нормально. Якщо вони повинні внести гроші в державний банк, тоді зрозуміло, чому вони чинять такий опір розпродажу землі. Вам дуже правильно зрозуміло, шановна пані Ярослава. До цього вони володіли тим, що їм не належало по закону, і мали з цього великий прибуток. Саме так. Ну, на прикладі, один з самих успішних бізнесменів – це жінка колишнього головного військового прокурора Матіоса. А тепер їм прийдеться заплатити за цю землю великі гроші, а потім ще й витрачати гроші на догляд за цією землею. Ні, не тільки гроші на догляд. Повторюю, обов'язково податок на нерухомість. Обов'язково, причому якогось прогресивного типу. Якщо ж вони не повинні платити, бо вже володіють нею, тоді не зрозуміло, а що буде продаватися, те, що залишилось у мілких фермерів? І навіщо тоді Порошенкові з Тимошенкою рвати патли на голові і захищати тих нещасних з десятком гектарів? В чому хитрощі гри? Хтось зрозумів? Пані Ярослава, ви знаєте, ставлячи ці запитання, ви вже на них відповіли. Так, тут у нас якісь рекламки, професійний вебсайт. Льоша Мачанов пише: «Внімання, це тупої животне, суддя Білоцерковець, фамілія такого, похоронили люди по поводу наличия правосуддя в стране. Закончили слушания по ходатайству овец из ДБР и ГПУ, оба петуха, на предпоследнее фото, прокурорский шаманский бубен, середа, дебир, труба, дур Алексеенко, взятие по стражу пяти офицеров вооруженных сил Украины, которых ДБР слушал тихаря, решило, что нашло преступников, коррупционеров и казнокрадов». Окей, це реакція Льоши Мочанова з приводу того, що начебто скандал з приводу, здається, бронежилетів, в яких пластини не відповідали. Я так думаю, що про це може я помиляюсь, може це якась інша справа. Проблема з Льошею Мачановим
На що я колись звертав його увагу, коли ти починаєш писати, вот это тупое животное, ти цим демонструєш, що ти чогось ще може не знаєш, або в тебе недостатньо аргументів. І ти починаєш просто людину, ну яка б вона не була, там порядна, непорядна, ти починаєш її принижувати і обзивати. Я думаю, що цього робити не треба, бо це ну, російські засоби, і я розумію, що вплив Росії дуже великий в Україні, тому що багато людей розмовляє російською мовою, звикло читати російські новини. Не обов'язково не російські, але російською мовою. Да? Люди звикли дивитися серіали російські, там все постійно, вони постійно п'ють горілку, і ніхто не каже одному правду. Да? І з-за цього там такий ліхо закручений сюжет получається. От. Я думаю, що від цього треба відходити. Достатньо не обзивати, не треба принижувати і обзивати. Треба чітко казати, що саме відбувається. І люди повинні використовувати ну, нейтральну абсолютно логіку. І тоді щось буде здвигатися. Бо що відбувається? Коли ми когось обзиваємо і принижуємо, ми цим, до речі, спускаємо пар, якщо хтось цього не розуміє. Ми цим знімаємо з нас. І з інших, хто це читає, хто з цим погоджується, ми знімаємо цим стрес. В нас, в свідомості, вже відбувається покарання цієї людини у вигляді того, що ми його обізвали, принизили. Да? Ну там саме страшне, що робили, да? Пам'ятаєте, це якісь бачки мусорні кидали, зеленкою обляли. Там хтось мені нещодавно казав, щоб я оце там був, коли Порошенко тоді прийшов на Майдан, та я б заплював би, зеленкою б його закидав би. Розумієте? Ну це все не те, що треба. Не треба обзивати, не треба в бачки кидати, не треба зеленкою. Треба таку людину залишати державних повноважень, судити за її дії судом, і після цього людина повинна як мінімум мати якийсь штраф, або якісь каторжні роботи, або якусь ну, ув'язнення. Правильно? Отак повинно відбуватися. Но коли ми починаємо кричати, плюватися і кидатися зеленкою, у нас в душі відбувається сеттлмент. Тобто ми вважаємо трошки, да, нам хочеться їх взагалі всіх повісити, розстріляти, ми все це чули мільйон разів, да? Но нам хочеться, тобто ми відчуваємо, що частково, хоча б частково, якась покарання відбулося, да? У вигляді того, що ми обізвали його, от ми його назвали, от він такий, от все. І потім ми заспокаюємося, потім до цього додайте синдром 3-днівної пам'яті українців, через 3 дні вони вже нічого не пам'ятають. Вони вже не пам'ятають, як Порошенко якісь там земельні реформи хотів провести, як Тимошенко те ж саме робила. От. Нічого люди не пам'ятають. Вони не пам'ятають, як люди, як флюгер, міняли свій курс і свої слова на 180 градусів. Люди якось не здатні цього абсолютно пам'ятати. Зараз дуже багато вискакує на Фейсбуці, ну, просто скріншотів навіть і відео, де можна побачити того чи іного політичного чи громадського діяча, коли він каже абсолютно протилежне тому, що він каже сьогодні, наприклад. Розумієте? От. Так що я це кажу для того, щоб, друзі, не обзивайте, не принижуйте. Спокійно, врівноважено, робіть свою справу, ідіть своїм шляхом, ідіть своїм курсом. І коли цим курсом, подивлячись на вас, піде більше людей, тоді буде результат. Звісно, що коли мало, дуже важко. Но коли люди на вашому прикладі навчаться, як робити правильно, цивілізовано і на результат, тоді буде цей результат. А так ми пообзивали, покричали, а наступного дня знову якийсь скандал, і ми вже обзиваємо наступнього. А що відбувається? А ці не покарані. Ці так і ходять не покарані, бо ми вже спустили пар. Тім Улас пише, чому Корейська Народна Республіка чи Китайська? А, Китайська Народна Республіка змогла, а СРСР ні. Теоретично СРСР за 30 років міг би збільшити ВВП до 5 трильйонів доларів, кількість населення до 400-500 мільйонів.
Тім, власне, не могла СРСР нічого зробити, бо Китайська Народна Республіка переключилася на саму успішну економічну модель у світі – американський класичний капіталізм. В Китаї, на території Китайської Народної Республіки, існує, працює, до речі, купляє землю ціла купа американських компаній, починаючи з таких крупних, як, наприклад, Walmart. Наприклад, Walmart, який поставив мережу своїх супермаркетів в Китаї, також побудував в Китаї мережу шляхів сучасних. Зрозуміло? Тобто, китайські комуністи зрозуміли, що нема чого фанатіти і біле називати чорним, а чорне називати білим. Так, вони жмуть і прищемляють свободи людей, це по сьогоднішній день. Но що стосується економіки, вони переключилися на капіталізм, саме справжній. І в них капіталізм працює і процвітає, і тому те відбувається. Керівники СРСР були нездатні до цього дійти, бо це занадто сильно би було б контрадиктит їхню ідеологію. І всі ці жертви, які люди мали, і всі ці слова, які казалися на буржуїв, і скільки людей вбили за те, що вони так звані буржуї, це все реверсувати треба було на фактично 180 градусів. Вони, ніхто не був до цього готовий і не знали, як це зробити. Китайці спокійно собі все це зробили. Тому мріяти, яку країну там, не варто. Так, багато людей, я бачу, ширять цей стрім, і він вискакує прямо у мене в стрічці. Цікаво. Так, це реклама у нас. Денис Маканов пише. Це Денис Маканов, це... я не пам'ятаю, чи боєць, чи волонтер. Ну, на жаль, теж оброблений... тим, що я називаю порошком, да? Порошком. Люди не те, що нанюхались порошка, це може некрасиво так казати, але порошок і ідеологія порошка, вона так розповсюдилась, особливо на волонтерів і воїнів багатьох, чомусь люди самі себе забалакали, що от краще мати штопаний гандон, да? Чи... чим або ніякого, коли він потрібен, да? От. І Денис Маканов, мені здається, відноситься до таких людей, які, ну, я не кажу, що він порохобот, но оцей порошок трошки впливав на людину, і він пише, Нікіта Потураєв, комусь він звертається, або його перепощує, і пише, лише 27% українців за продаж землі, але їх слуги, як у часи людожера Сталіна і комуністів, вирішують за нарід. Не погоджуюсь, я вже казав статистику, 70% людей, які живуть в сільській місцевості, вони за вільну продаж землі. Будь ласка, їдьте в села і спілкуйтеся. Я особливо, особисто знаю декількох, як мінімум, людей, які вже чекали, не могли дочекатися, коли вже нарешті приймуть цей закон, щоб вони могли нормально вже оформити, придбати, оформити землю і починати серйозні інвестиції в інфраструктуру цієї землі, будувати на цій землі щось таке, що якби принесе потім добробут і щоб все було по закону. Так що, будь ласка, не треба придумувати якусь статистику, якої не існує. І цього зараз весь Фейсбук забитий оцією фальшивками. Тупо фальшивками. Українці мої милі, пише Світлана Куляс. Вибачаюся, якщо прізвище неправильно називаю. Про земельку нашу рідну хочу я сказати. Вінниччина, земля Поділля, так має назву пороха фірма. Де за безцінь все прихватизували... Яди страшні в земельку вливали і десятиріччями врожай збирали і величезні прибутки в свої кармани клали. Декому від паїв копійки кидали. Так, від паїв багато людей їм просто привозять там мішок якогось зерна, якщо ви не знаєте, да?
А на інших простих українців просто начхали. Досить, зміна влади. Є закон, вивчаємо, галасу не підіймаємо, на провокації причетних уваги не звертаємо. Кодло розворушили. Ну, не можу не погодитися з панією Світланою. Будемо дивитися. Константин Солянік. Я ж пояснюю, друзі, це все мої люди, які друзі в Фейсбуці. У мене нема звички когось банити лише за тому, що він має іншу думку. Я можу забанити за те, що людина поводить себе дуже негарно, починає демонструвати агресію, намагається принизити мою гідність. І я завжди, майже завжди людину попереджую спочатку, перед тим, як людину заблокувати від свого спілкування. О, так що ви в мене в стрічці побачите багато всього різного, і це є абсолютно нормальним. Це it's okay, коли у людей різна точка зору. Просто треба спокійно обговорювати, дискусувати і приходити, хто буде міняти свою думку, а хто не буде міняти, і це абсолютно нормальний процес. От пан Константин теж пише: «Господь Бог вирішив, що найкраща в світі земля має належати українцям». У мене питання. Пан Константин Солянюк, це Господь Бог вам особисто це повідомив? Чи, може, він десь виступав, а ви були присутні на тому зібранні? Чи звідки ви це знаєте? Ну, добре. Тобто, розумієте, от людина щось напише, і от в Україні, і в Росії, і в Білорусі люди не відповідають за свої слова і вчинки. От він так написав, а всім вже подобається? А як це може тобі не подобатися? Слухайте, от уявіть, він напише: «Господь Бог вирішив, що Рустам Ташбаєв найкраща на світі людина». Хіба мені не сподобається таке? Ну, мені ж воно буде плекати моє самолюбство, правильно? Я буду: о, да, Господь Бог про мене не забув, о, да, він там мене бачить, он він там робить і все таке інше. І от він вкидує, людина вкидує, це маніпуляція, людина вкидує спочатку те, що вам дуже подобається, і потім він вас якби... Упс. Так, друзі, вибачаюсь, поки тут розібрався. Так, мікрофон працює нормально. Зараз ми подивимося, що тут у нас відбувається. Так, люди, я бачу, що підключається. Я прошу сказати, чи все нормально з звуком, і потім ми перейдемо на сторінку, де ми будемо далі читати. На жаль, в минулому теж я на YouTube було зручніше дивитися. Не знаю, я можу записувати це на YouTube теж, я вже пробував. Просто на Фейсбуці набагато більше переглядів, більше людей якби ця інформація отримують. От, і що я зараз хочу зробити? Йде затримка десь приблизно 3 секунди з бафером, я бачу, ну нічого страшного. Що я хочу зробити? Я хочу, щоб мені ви сказали, чи нормальний звук іде. Звук, якби моя програма показує, що все нормально там. Ось воно бігає, як ви бачите. От, його можна було, до речі, трошки понизити, бо дуже щось, мені здається, щось трошечки. Отак, один, один, два, три. А так буде краще, мені здається, бо щоб на червоно сильно не заходило, щоб не було таких... Так, далі, це як воно в мене виглядає, коли воно доходить. І ось сама фейсбучні сторінка, яку ви можете дивитися. Все тут вам повинно бути видно, що в мене тут і як воно виглядає. Чат я виключив, щоб нічого не вискакувало. Ніякого компромату, да? Хто там з ким цілується і з ким домовляється з приводу таможні. От. І о, я прямо тут можу читати коментарі, що звук окей. Добре, дякую. Давайте продовжимо. На жаль, я повинен був рестартувати повністю комп'ютер, і тому того поста, який я почав розказувати, пам'ятаєте, такий кольоровий пост, і де було написано, що Бог дав українцям землю. Друга частина цього поста, тобто першу частину я вам пояснював, що це до вас людина підлизалася, підмазалась. Да? Ну, всім же приємно, коли Бог тебе обирає, Бог про тебе турбується, все тобі дає. От. А в другій частині людина писала: «Но слуги народу продали цю землю іноземцям». Це причому незважаючи на те, що в законі чітко сказано, що іноземці можуть лише дулю отримати від української землі. Фактично. Ну, то таке діло. Добре, давайте будемо далі читати. Георгій Учайкін теж в мене в друзях. Це, хто не знає, це один з адвокатів-провідників. Ну, не адвокатів-юристів, а адвокат – це також людина, яка
лобіює, да, лобіює якусь ідею або якийсь закон, або ще щось. Він один з адвокатів озброєння українців і прав українців на зберігання та носіння зброї. Що пише у нас Георгій? Його позиція по землі мені не зрозуміла. Ну, я її не знаю, я її зараз з вами читаю також перший раз, от як ви. От воно все, бачите, в мене все вживу, все в прямому етері. Я реагую так, як будь-хто з вас може відреагував. Для себе це читаю перший раз. 7 годин тому він це написав. Аргументи за. З великим задоволенням спостерігаю за аргументами, які наводять і використовують в своїй риториці прихильники відкриття ринку землі. Вирішив провести експеримент і замінити слово «земля» на слово «зброя», подивитися, що з цього вийде. Наприклад, тут має бути карта світу з 5 країнами, де немає закону про зброю, серед яких Україна. Ринок зброї все одно ж існує, але він прихований чорний. Яценюк володіє кулеметом «Максим» і «Томі Ган», Яна Канатоп, дружина Стеця, трьома нагородними пістолетами. Треба говорити саме про відкриття ринку зброї, перетворення його з чорного на цивілізований. Зброя не буде продаватися іноземцям. Перелік не повний, тож можете пропонувати свої варіанти в коментах, але погодьтесь, гарно виходить. Саме так, Георгій, саме так і виходить, бо у вільних людей вільний обіг, як землі, як зброї. Ви пам'ятаєте, не можна було гривні на долари поміняти, якесь обмеження було. Можна тільки там 1500 чи щось 1400 на добу. Це все ознаки невільної соціуму, розумієте? Це все ознаки якоїсь країни, де оці постійні обмеження. І запам'ятайте, чим більше обмежень, тим більше корупційні ризики. Тим більше корупційні ризики. Тоді з кимось треба йти домовлятися, щоб обійти це обмеження. Наприклад, зрозуміло, да? От. Цікаво, коли дійде справа до нашого законопроекту про зброю номер 1222, які лунатимуть тези. Ну і наостанок, референдумом з цього питання пропоную більше не маніпулювати. Хіба що в частині права на зброю для іноземців. Ну, тобто, точно так він все це підставив, як було про землю. П'є, згідно місце в підручниках історії депутатам, які ухвалять наш законопроект, гарантується без жодних жартів. Бідний Георгій все намагається продвинути цей закон, але для того, щоб закон про зброю пройшов і взагалі прийнявся українським суспільством, для цього треба майже неможливе. Для цього треба, щоб українське суспільство позбулося ще одного забобону. Забобону про те, що якщо у людей буде законне право на зброю, володіння та зберігання, то всі в один день вийдуть і одне одного перестріляють. От поки цього забобону не позбавляться українці, на жаль, в Україні шанси лише на те, що один з князів цієї феодальної держави, якого звуть Аваков, буде роздавати зброю тим, хто йому подобається. І, до речі, забирати її у тих, хто йому не сподобався своєю поведінкою. Як це було з паном Брестом, да, з цього батальйону «Донбас», який вийшов на протест, він був озброєний для самозахисту, і коли його космонавти ламали, пролунало 2 постріли, які, ну, ніхто не цілився в людину, вони полетіли там в асфальт, ці постріли, але цього було достатньо для пана Авакова, щоб милість він поміняв на гнів і надав наказ про позбавлення права на зброю цим ветеранам бойових дій на сході України. От і все. І чому такі феодали, як Аваков, можливі в країні? Тому що існує 2 забобони. Перший забобон – зброю мати не можна, держава нас захистить. Другий забобон – моя міліція мене береже. Ну, то точно такий же фактично. Він ще з часів Радянського Союзу. Дуже багато людей кажуть про те, що нема законності, закони не працюють. Але при тому вони чомусь вважають за нормально побігти там в поліцію, в міліцію, якусь заяву написати або кляузу на сусіда. Розумієте, це називається
подвійні стандарти. Люди настільки звикли до подвійних стандартів, їх настільки привчили, що вони навіть ну, не розуміють, що відбувається. На додачу до постіка про РГ. Не знаю, що був за РГ. Україна – територія лиха для бізнесу. На моє переконання, позаду нас лише КНДР. Я погоджуюсь з цим ствердженням. Навіть в РФ і Бацькастані, тобто в Білорусі, вести бізнес простіше. У нас гангстерська держава поки що не контролює ТНК і IT-аутсорсинг. Решта живе або під так званими олігархами, або під мусорами, або під прокурорськими, або під чиновниками. Повністю погоджуюсь. І відносно того, що прибіжуть іноземці зараз і все скуплять, ну, по-перше, більшість агрохолдингів вже належить американцям та арабам. Хто цього не знає. Також європейські країни, такі як Данія, приймають активну участь. Те, що я особисто знаю людину, яка з Данії агрохолдинг має в Україні вже багато років, мабуть, 10 років, не менше, я особисто знаю. Розумієте? І те, що іноземці саме побіжуть зараз в Україну і скупляти землі, я дуже в цьому сумніваюся. Особливо, якщо ці землі все ближче і ближче до Донецька або Луганська. Не треба себе тішити там чорноземом і яке все класне. Не таке воно вже і класне. А когось привозити, щоб вони працювали на цій землі, це взагалі щось з розряду фантастики. Тому що більш дешеві робочої сили, ніж українці, на континентальній Європі поки що немає. Тому це теж, ну, не станеться за день, за два, чи за рік, чи може навіть за 5 років. Володимир Іваненко з Нью-Йорку, мій хороший знайомий, пише: звернення проводу україноцентричних сил України та діаспори. Окей, я сподіваюся, що він же не за всю діаспору. Ну, давайте почитаємо, може тут можна відкрити і почитати. Президентки завершились в другому турі, перемога Зеленського вироком для Порошенка. Цим не могли скористатися україно-біжні, україно-байдужі. Ми робимо це разом. Вибори мали протестний характер. Так, якого числа ця заява? 29 жовтня. Ну, начебто не така вже і стара. Корупція робить державу не тільки слабкою, ми це все знаємо. Щоб здійснити квантовий стрибок, Україна потребує стройових системних змін. Ну, я хотів би знайти, чи є щось відносно землі. Відносно землі я не бачу, а з огляду на ситуацію, що склалося, провід україноцентричних сил України та діаспори звертається до українського суспільства, світового українства з закликом негайно розпочати підготовку до президентських виборів 2024 року, прийнявши за основу напрацювання вже здійснене Міжнародною фундацією лідерства та Українським університетом. Пан автор цієї статті є також директором, здається, Українського університету. Ну, не знаю, мені здається, що це просто, і знову воно таке все під пунктами, не знаю. Мені здається, що це просто спроба в коментах якийсь свій продукт проштовхнути. І що сталося, в мене зараз знову обновляється сторінка, тому що чомусь не повертається. Ну добре, давайте далі читати. Вахтан Кварілашвілі пише російською мовою: задалбує, чесно говоря, некоторые істеріальні конституції прийнятого вчора закону. Тича 13 статті Конституції о том, що земля і надра є об'єктами права власності українського народу. При этом стыдливо умалчиває о других статтях. 14. Право власності на землю гарантується. Це право набувається, реалізується громадянами. І 41. Кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю. Ну, дуже непогано людина прокоментувала. Просто вказує на типовий оце маячню, яку люди розводять і починають як прапором махати. Так,
Валентин Лушенко пише: агов, залаботіки, залаботянчики. Чого це ви так в'яленько відфренджуєтесь? Поцріоти і порохоботи відфренджувалися значно бистріше, активніше і голосніше. Вмикаю лічильника. Ну, пан Валентин, я від вас відфренджуватися не буду. Я не є ніяким залаботіком і порохоботіком, і взагалі якимсь ботіком. У мене своя незалежна думка, чому я вчу людей навколо себе, стараюсь. А якщо наші думки ситуативно співпадають, наприклад, з командою Зеленського на якийсь момент, наприклад, на момент виборів, на момент того, що треба це болото вже осушувати, оці одні і ті ж обличчя, що хороводом ходять на ці телевізійні програми вже два десятка років, вони вже всі старі, їм треба вже йти відпочивати, а вони все ніяк не заспокоїться, то така справа. Щодо землі, я погоджуюсь з тим, що вільне володіння землею повинно бути. Щодо інших питань, наприклад, як залишати пана Авакова на своїй посаді, я вважаю, що це абсолютно демонстрація слабкості і неправильний крок. Розумієте? Тобто, я хочу вам, пан Валентин, і іншим сказати, що не обов'язково світ повинен бути бінарним. Розумієте? Можна рахувати не просто нуль та одиничка, да, як цифрова відбувається рахування, а можна рахувати від нуля до десяти, а можна рахувати від нуля до шістнадцяти, якщо хексадецимальну систему включити. Розумієте? Так що, якщо ти не за Пороха, то ти за Зеленського, або якщо ти не за Зеленського, то ти обов'язково за Пороха. Оцей режим, я вважаю, людям давним-давно треба виключити. Ну, для цього треба мати достатньо розуму. Багатьом людям цього розуму не вистачає, і світ в них продовжується бути бінарним. Або те, і більш вони нічого не бачать. З вашого дозволу, друзі, я хочу перевірити, чи стрім іде нормально. Так, здається, все тут хорошо. Тут у нас тут іде паралельне обговорення, що є дуже добре, бо для того і придумана свобода слова, щоб люди обговорювали, приходили до висновків правильних, бо колективний розум, як правило, він більш ефективний, ніж геній, навіть геній однієї людини. Добре, давайте продовжимо. Що у нас тут? О, Назар Приходько. Ну, з Назаром я сьогодні трошки схлеснуся і хочу вам навіть показати, що у нас тут вийшло. Назар Приходько – це брат відомої співачки Анастасії Приходько. Назар Приходько вважає себе українським націоналістом, як я розумію. Здається, він був в прес-службі партії «Свобода», може не був, може я помиляюсь, але десь він був в якійсь націоналістичній, якби відомій організації. Зараз пан Назар у нас з Валентином Наливайченко і тінню Валентина Наливайченка, як його там називають, я вже забув фамілію, прізвище та ім'я. І також він дуже радів з приводу того, що Юлія Тимошенко пішла в опозицію з земельного питання. І от у нас черговий скандал. Це депутатка від «Слуги народу» Анна Скороход. Пам'ятаєте, як вона розплакалась під час засідання Верховної Ради через те, що Разумков фактично ігнорував її правки? Тоді вона сказала, цитую: «Если я хочу пройтись по своїм правкам, значить я хочу пройтись по своїм правкам, а не так, як хтось підходить і говорить, перестань їх подавати». Себто Анна прямо натякнула на пірамідальну структуру всередині «Слуги народу» з десятниками, сотниками, проведі друзей, возглав ячейку і так далі. Потім, супереч забороні фракції, вона пішла на телеканал розповідати про тиснене. Згодом все нібито вляглося, але сьогодні Анна вийшла на трибуну, заявила наступне. Шановні колеги, сьогодні за мої політичні вподобання, мої політичні бачення і за те, що я не голосувала, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів голови ОП, одному з замів генерального прокурора Каську, мого чоловіка було затримано. Незаконно. Підставою стали мої голосування в залі, відстоювання державної власності, ГТС, також червона кнопка проти відкриття ринку землі.
Підставою став запит Російської Федерації 18-го року. До цього не було ніяких питань. Тут після червоної кнопки йде затримання мого чоловіка. Я звертаюся особисто до президента. Коли ми йшли з командою на виборах, підтримували, ніхто не думав, що потім нас будуть ламати через коліна, діяти такими методами, які зараз робляться. Далі Назар дає свою оцінку, тому що відбувається. Сильна дівчинка, сильна, ще й вагітна, прошу зауважити. Знаєте, в логіці немає зовсім ніякого значення, чи вагітна жінка, чи не вагітна. Сильна, добре, нехай буде сильна. Відповідь на це глава фракції Девід Армія заявив, що цивільний чоловік ходив на комітет, погрожував депутатам та додав, якщо ви зараз зайдете в Гугл та загуглите цивільного чоловіка пані Скороход, тобто бойфренда її, да? Навіть не чоловіка, а бойфренд, ви все зрозумієте. Ми як політична партія до цього не має жодного стосунку. Але те, що пані Скороход неодноразово зверталася до народних депутатів, пропонувала їм грошову допомогу, це є факт. Тепер Анну Скороход збирається виключити з фракції. Як бачимо, конфлікт всередині монобільшості набирає обертів. Окей. Це було очевидно з самого початку. Франкенштейн є Франкенштейн. Мені скільки завгодно кричали «He's alive», але істота зібрана з частин – це не людина, як і фракція зібрана різними групами впливу. Це не дієва монобільшність. Аня мажоритарщиця, тож боятися втратити мандат не варто. А от про її подальше політичне майбутнє вже ходять чутки. Дальніше про це тут. Назар Приходько Плас, це якийсь його блог. І тут у нас з ним вийшла така якби суперечка, яку я хочу вам показати, якщо це можна назвати суперечкою. І я йому написав, якщо я знайду, спробую знайти. Ось що я йому написав і яка у нас вийшла розмова. Я хочу це просто показати як хрестоматійний приклад, які люди називаються і вважають себе українськими націоналістами. Назар, іноді я дивуюсь твоїй наївності і частковій відсутності розуміння сучасних етичних стандартів політика. Іноді ця твоя наївність в лапках стає навіть підозрілою. Ти вважаєш себе розумною людиною? Тоді спокійно проаналізуй, скільки часу, годин, навіть на днів, пройшло з моменту голосування і до моменту арешту її чоловіка. Що я маю на увазі тут? Я маю на увазі, що зойки про те, що на неї тиск за її результатів голосування, що вона проти там ринку землі натиснула кнопку, вони не мають підстав. Тому що за такий короткий строк навіть, скажімо так, СБУ не встигне так швидко відреагувати і підготувати всі документи для того, щоб затримати або заарештувати людину. А СБУ відомо своїми фальсифікаціями і взагалі маски-шоу і іншими розважальними програмами. І перестань поводитися, як п'ятирічний, та ще інших привчати до того, що це нормально, що усі такі повинні бути. Я взагалі б тобі порекомендував дещо відійти від твого улюбленого Наливайченка, котрий повністю зруйнував в Вашингтоні свою репутацію фальсифікаціями, брехнею та видаванням себе дурника, коли справа йде за відповідальність за свої слова та вчинки, і поїхати десь на Захід повчитися. Повчитися етичним стандартам сучасного політика, як не брехати, що землею треба робити, та як швидко впізнавати брехню других. Бо твоя наївність в лапках вже не така й безпечна для громади. Людей треба витягувати з середньовіччя, а ти сам там та тримаєшся, та ще інших тримаєш. Дівчинка захищає свого чоловіка, котрий є дуже не схожий на невинну овечку. Ти ж задоволенням підхоплюєш брехню, бо вона зараз чітко підходить до пазлу, що ти в своїй голові склав проти слуги народу. Коли ти навчишся оперувати лише і виключно правдою, фактами та логікою, то ти навіть ризикуєш залишитися один, без команди якихось підмочених політиків. Це може бути не саме погане, що з тобою станеться за твоє життя. Далі з'явився Олександр Грибанов, і він пише мені, що Рустам Ташбаєв, Назара дуже розчулили сльози бідної вагітної дівчини. Ну, це зрозуміло, що це іронія. І потім з'являється Назар і реагує на моє комент, на моє зауваження. І ось я хочу вам продемонструвати поведінку типового українського
І я кажу так званого націоналіста, тому що український націоналіст, на мою думку, має високу культуру спілкування, не продається, не ведеться на чутки і плітки, і взагалі, ну, від росіянина відрізняється не тільки мовою та одежею. І от я вам хочу просто, щоб ви побачили людина, яка вона є насправді, коли людина включає емоційний режим і показує своє справжнє обличчя. Я з ним, до речі, ніколи не лаявся, ніколи до цього взагалі ніякого не було те, що можна назвати конфлікт чи непорозуміння. Оце реакція людини мене вразила просто. Що він відповідає? Рустам, що ти там? В Україну повернувся, в курсі процесів? Не треба вішати на мене ярлик, коли сам невідомо де. І що там, Наливайченко вже постав перед судом через тебе, громадянина США? Сиди тихенько, окей? І ще він дописує. І не балуйся більше в Конгрес, бо я тобі побалуюсь тепер. На що я відповідаю? Прочитавши цю дитячу заяву, я відповідаю людині. Назар Приходько, я не вішаю на тебе ярликів, я тебе просто питаю, чи ти і справді такий наївний, чи вже продався за пару копійок за традицію? Тільки совків репаних турбує моє місце знаходження і моє громадянство. Ти ще забув про національність питати. Я своє українське громадянство не віддавав і не продавав, і тому ти не можеш, не маєш ніякого права взагалі зі мною розмовляти таким тоном, агресивним, невічливим. Я тобі для нього не надавав ніяких підстав. Якщо тебе ображає порівняння з 5-річним хлопчиком, то не поводься як хлопчик. Чи тобі обов'язково треба самому в ліс потрапити під тортури, щоб до тебе дійшло відчуття болі та несправедливості? Подивись на свою поведінку та вчинки. Чим ти відрізняєшся від типового росіянина, прихильника, наприклад, Жириновського? Ти намагаєшся принизити за географічною або паспортною ознакою. Ти реально погрожуєш і вказуєш, що мені робити чи не робити. Замість того, щоб спокійно пояснити мені, що ти оперуєш фактами і логікою, а я ні, ти включаєш агресію. Ти від росіянина відрізняєшся, Назар, лише мовою та одежею. Якби так сталося, щоб ти народився і мешкав там, де з усім цим твоїм набором так званих в лапках моральних цінностей та подвійних стандартів, ти прекрасно б злився з натовпом ватних орків. Бо ти якісно від них не відрізняєшся своєю поведінкою під цим постом. Та йдеш на компроміс з темрявою заради світлої мети. Так вони роблять те ж саме. Конгрес відбудеться у травні 2020 року. Зроби щось з цього приводу. Розваж мене. Відповіді далі не було. Я думаю, що хлопчик заспокоївся, бо називати це, ну, дорослою людиною я якось не можу, бачучи ці реакції, ці кидання з крайнощі в крайнощі, прекрасно знаючи скандал з Наливайченко, все одно з ним маючи справу, наче це ти йдеш на компроміс з темрявою, бо ти вважаєш, ну так і що, ну треба такими методами, да, Україну може захищати чи ще щось. І от дуже прикольна, да, фоточка. Не плач, дівчинка, ми тебе приймемо і обігріємо. І тут і Юля, і Новінський, і ще хтось. Ну, коротше, це люди, які на телебаченні між собою воюють, але коли вони заходять за колону, то в них все нормально, в них абсолютно робоча, дружня обстановка. Так, тут щось вже портрет Трампа, якщо хочеш замовити, ну то таке. Запам'ятайте, добровольці – це бійці добровольчих підрозділів, які воюють без заробітної платні та державного фінансування. Погоджуюсь. І це не дуже добре, і це неправильно. Джим Джордан – це республіканський сенатор. Зараз ідуть слухання по імпічменту, і він просто шрець, тобто порвав як на мотузки, да, демократично
свідка по цьому процесу імпічменту, бо він каже, ви тільки... Ну, там був момент, що той сказав тому, там був такий момент, дуже смішний, там був момент, коли свекруха сказала сестрі, яка знає брата того кума, отаке, буквально, буквально отаке відбувалося. І ця людина зупинила їх на цьому і сказала, вибачте, вибачте, але коли у вас комунікація через 5 людей відбувається, і ніхто не знає, про що він каже, то це не є фактом. От. І Бен Шапіро, це головний редактор Daily Wire, теж провідний людина логіки, він є, до речі, релігійним євреєм, хто цього не знає, американцем. І я у цієї людини вчусь. Я, ці люди для мене є моделями того, як, маючи ерудицію та логічне мислення, пояснювати людям їх якби псевдологіку і вчинки, які не побудовані на фактах або на логіці. В нього це дуже добре виходить. Я дуже люблю, коли він приходить в університети, в коледжі, і там дуже багато у нас лівізни соціалістичної, самої справжньої зараз імплементованої серед студентів. І коли він це все розказує, ставиться на свої місця, реакція людей і результати просто шокуючі. Просто шокуючі. Знаєте, як, ну, як кажуть, очі відкриваються, да, у людей. О. Так що не думайте, що я такий один. Я якби частина людства, яка все ж таки нагадує людям, що таке є здоровий глузд. Бо, на жаль, багато людей дуже далеко уходять іноді в своїх якісь фантазіях. Стас Нечипоренко пише: «За землю глотки дерете з дирявим розумом. Спочатку прийшли пархато-комунячі коментарі і забрали у плугаря землю в колгосп, а самого в Сибір загнали. Через горбоносопей сато наголос намагається повторити те ж саме, що їх предки творили. Село знищили повністю. Люди за кордон їдуть від гарного життя. Земельку підривають під себе зрозуміло хто. Віддайте мені, таким як я, мою спадщину від прадіда діда, а вже вирішу, що мені з моєю спадщиною робити». Ну, пан Стас Нечипоренко, ну, цей закон вам, до речі, дозволяє вирішувати, що з вашою спадщиною робити. А до цього закону ви не могли вирішувати, що вам з вашою спадщиною робити. Максимум, що ви могли отримати, ви могли від вашої спадщини отримати лише маленький шматочок в процесі уравніловки соціалістичної, да? Що кожному по маленькому шматочку. І цей шматочок ви могли тільки здати в оренду, ви навіть не могли його продати. Або придбати шматочки сусідні і зробити свій шматочок вже шматком таким великим. О, тобто, ну абсолютно маячня. Абсолютно маячня. Віддайте мені таким, як мою спадщину від діда. Тобто, я за процес повернення землі законним власникам, в яких більшовики забрали. Щоб мене розуміли правильно, я абсолютно за цей процес. А вже я вирішу, що мені спадщину робити. Ну, цей закон вам і дозволяє, коли вже спадщина на ваших руках, і справді щось робити, а не бути обмеженим державою, начебто власник, а з другого боку і ви не власники. Ви ж наволоки голодранці, або мовчки сидіть і не шукайте, або ж етикетки тягнуть свого хребта, поки вам його не переламали. Пан Стас, я кінцівки не зрозумів дуже, ну то добре. І у нас тут йде ганьба, фейсбучна ганьба. Я не вірив, поки не прочитав особисто, і тепер не знаю, як це назвати. І прочитав він це російською мовою. Сейчас господин Коломойський наставить на тому, що до сих пор не потеряв любові красі, упомянув масовий голод 30-х годах, як одну з трагедій, постигши Україну за зв'язку з Москвою. Ми візьмемо 100 мільярдів доларів росіян, і думаю, що вони хотіли б дати нам це сьогодні. Сказав господин Коломойський, Нью-Йорк Таймс. Окей, пане Ігор Алексєєв, перше, читайте англійську мову, там Нью-Йорк Таймс. Можна зайти і прочитати. Я поясню раз, перший і останній, що відбулося з Коломойським. Бо кажуть, як це так, то він з Росією воював, тепер він до Росії якби тягнеться і все таке. Коломойський в своєму інтерв'ю New York Times, в своєму типовому, кіосочному, цьому, знаєте, не дуже аристократичному стилі, він почав фактично погрожувати. Він почав шантажувати.
Він почав казати: ви нам не даєте достатньо грошей, ви в нашу економіку не вносите достатньо грошей, ви нам не даєте достатньо допомоги. І тому, якщо ви так себе поводитеся, то може нам варто повернутися до Росії. І вони нам 100 мільярдів дадуть, тільки ми попросимо. Це в нього такий стиль у Коломойського. Те, що Коломойський є безпринциповою людиною в деяких поняттях, я в цьому не сумніваюся. І я завжди казав, що всі олігархи відомі в Україні, вони всі одного поля ягоди. І не треба шукати, що той олігарх хороший, а той олігарх поганий. Вони погані всі. Вони всі діти корупції. Вони на корупції, на протизаконних діях збагатилися. Вони використовували злочини для того, щоб збагатитися. У Коломойського більша частина, абсолютно більша частина його статків знаходиться, до речі, на Заході, де вони абсолютно законно їх тут, він туди ввів, абсолютно законно він їх використовує, і ця людина демонструє, що вона може жити згідно місцевих законів і збагачуватися там, чи що робити, згідно місцевих законів. На Україну він це не розповсюджує. Но що він сказав і що він мав на увазі? Він мав на увазі пошантажувати цього журналіста, чисто так по-тліозочному, і казати, що якщо ви нам не будете там стільки грошей давати, або стільки того, або стільки, а ви це не даєте, ось це ви вже доказали за ці роки, то чому б нам не повернутися до Росії? І це в нього такі розмови він таки розводить, да? І коли ще це повиривати з контексту і подати під яким соусом, то можна так зробити з Коломойського великого любителя Росії. Я не думаю, що Коломойський є великим прихильником Росії, російських методів, російського впливу, я не думаю. І я пояснюю, що саме ця людина мала на увазі. Но сам факт того, що він свої розв'язні ці манері почав шантажувати представників Заходу, навіть у вигляді журналістів, мені, звісно, не подобається, я цього не одобрюю. І зараз він саме підпав під мікроскоп, да, розгляду його особистості, як світовим суспільством, так і українцями, які дуже боляче реагують на будь-які пропозиції колаборації з Росією, що є абсолютно нормальною реакцією. Тому Коломойський своїм стилем оцім, своїм оцім безпардонністю, оцім своїм звичкою комусь викручувати руки, навіть під час бесіди, я думаю, що він собі горя знайшов з цими сентенціями. Повторюю, сентенції, на мою думку, вирвані з контексту. І, ну, хай, значить, людина несе свого хреста, чи що він там несе, за те, що він зробив. Така моя думка. Так, хтось поширив мій... Рустам, ви читали «Атлант розправив плечі» Айн Рейн? Так, я читав і дивився навіть. Рустам, не розпорошуйся, не марнуй свій час, упорох, твоя ідея за кордони за ІНУПА дуже добре. Так, ця ідея дуже добра, при цьому треба ще, розумієте, задача, яка стоїть, вона дуже-дуже важка. Задача стоїть того, що народ повинен мати важель, справжній дієвий важель впливу на злочинців на державних посадах, які не можуть бути покарані, бо інші державні посадовці їм як мінімум співчувають і відчувають з ними корпоративну солідарність. Народ України повинен мати важіль цього, не просто якогось, а силового впливу. Ось чому ідея. Це раз. І це можна зробити лише виключно спираючись на Конституцію, згідно Конституцію. Бо інші закони України забороняють народу мати якусь альтернативу СБУ або МВС, наприклад. Які повинні прокуратура, да, там і все інше. Це перше. По-друге, при цьому цей важіль треба запустити, та запустити його ще так, щоб він не потрапив в дефініцію терористичної організації в очах світового суспільства. Як це сталося, наприклад, з полком Азов, якщо хто не знає. Розумієте? Дуже важка задача, і вона ще більш важка, якщо врахувати
З якою якістю людського матеріалу я вимушений працювати? Тому хтось там може ображатися, хтось там може казати, ой, Ташбаєв казав одне, робить друге. Но поки я не підготую ідейних солдат ніякої армії, я відправити на якусь битву не можу. Не можу. Бо ця армія виграє тактичну битву, но програє стратегічно. Я зробив висновки з подій на станції Крути. І я дітей непідготовлених, якими є багато навіть дорослих українців, на таку смерть відправляти не буду. Я людей підготую, я суспільство підготую, світове суспільство підготую, а от тоді, якщо реформи, якщо державний апарат не прийде до сенсу, до здорового глузду, до працездатності, тільки тоді буде запускатися цей процес. Ну, він відбудеться. Пані Ярослава Борисенко продовжує у нас тему, улюблену тему українців, про якісь глобальні заколоти або змови і щось інше. Ну, давайте почитаємо. До мене це зараз тільки дійшло. Причому, друзі, я хочу сказати, що пані Ярославі Борисенко я не можу відмовити в логічному мисленні або в здатності розібратися в тій чи іншій проблемі. Що вона пише? До мене це зараз тільки дійшло, що ті дві дури язикаті з Зверобій та Федіна насправді зіграли на руку Зеленському. Самі розсудіть. Готується розпродаж землі. Головні олігархи Ахметов, Пінчук, Новінський, Коломойський, Боголюбов і Порошенко викуплять українську землю під нуль. Саме вони зацікавлені в розпродажі землі. І тут дві прошмандовки безмозгли нацьковане Порошенком роздувають істерію навколо Зеленського. Їх ніхто не чіпає, воно продовжують гавкотіння, продажні журналюхи розносять цю маячню, народ відволікається на це, а під шумок скоріше готують законопроект під продаж землі. Так на кого спрацювали ці дві прошмандовки? Ото думайте, люди. Ну, пані Ярослава Борисенко використовує тут прийом, який називається, вона не використовує прийом, вона пояснює прийом, який вона може навіть не знає назву. Це називається reverse psychology. Що таке reverse psychology? Це коли ти, щоб змусити свого опонента щось зробити, вдаєш щось начебто протилежне. І тим самим якби підштовхуєш його до таких дій. Це, до речі, перший раз я вивчив цей психологічний прийом, коли я вивчав ігру в покер, і там цьому навчаються, в книжках написано, що таке reverse psychology. Тобто, якщо ти досвідченому гравцю будеш вдавати, що ти слабкий, він дуже швидко це розкусить. А от якщо ти сильний, ну, при цьому ти сильний, да, в тебе сильні карти, от, а якщо ти почнеш давати себе сильно, він може подумати, що ти слабкий. Зрозуміло? Це є прийом reverse psychology. Тобто, цей прийом використовується в політтехнологіях на просторах України постійно. Так? Люди, особливо відомі, люди, які можуть вплинути на думку інших людей, це починаючи з таких, як там Тимошенко, Порошенко, інші, закінчуючи блогерами, закінчуючи людьми, до яких прислухаються, вони можуть грати якийсь спектакль, да, для того, щоб людей думка здвинулася в якусь іншу сторону. Це дуже часто використовується. Ну, пані Ярослава займається тим, що намагається це аналізувати. Я думаю, що це пуста трата часу, це треба один раз, як то кажуть, з підручники вивчити і до цього більше не повертатися. І використовувати це лише для того, щоб пізнати будь-які маніпулятивні технології. Слава Рабінович якийсь в мене є, це хто такий, я не знаю. Розрішите представити воєнний преступник і міжнародний терорист Сергій Кужетович Шойгу, 64 года, генерал армії, герой Російської Федерації. Ну, окей. Це свобода.org, GIT опублікувала записи причасності Шойгу конфлікту на Донбасі. Ну, зрозуміло, що там не треба записи навіть ніякі публікувати, вибачте мене, але там все керівництво Росії причетно до конфлікту на Донбасі. Тут нема що доказувати. Тут треба люди добрі не колупатися в цих архівах, там, да, щось там, якісь докази шукати,
От скажіть мені, якого Бена Лисого шукати якісь докази для кого? Для українського суда? Нема українського суду, який там викличе якесь діло зробить проти Путіна, проти Шойгу. Ніхто це не робити не буде з цих продажних сикливих тварин. Для кого ви це робите? Для європейських яких судів? Та їм начхати на вас. Для кого ви це робите? Я думаю, треба сконцентруватися на іншому. Треба побудувати суспільство, націю, економіку. Тоді виникне і суди, тоді виникне і армія, і збройні сили, якими щось можна вже добитися. А оце сидіти на сраці голій і доказувати, ой, ти мене образив, ой, ти мене образив. І це кричати, ти мене образив роками. Образник буде, ну окей, да, да. А сам буде продовжувати робити свою справу. До речі, вони зараз переважають дуже багато своїх якби ракетних військ і ракет, які придані різним якби видам Збройних сил Росії. Вони справою займаються, а ми в цей час, от ми ганьба, скажемо ще раз, да? Ну давайте скажемо ще раз, може від цього щось покращиться, не знаю. О, починається стара тема. Під час війни землею не торгують, під час війни за неї воюють. Кардинал УГКЦ Шептицький. Окей. Ну, для початку треба війну, мабуть, оголосити. Нікого не бентежить, що війна не оголошена. Воюємо з Росією, значить, треба оголосити війну Росії. А потім вже закидати якісь там дивізії і все таке. Бо в Америці чомусь під час війни землею торгують. І Америка відома своїми перемогами, да, військовими. В Британії землею торгували, да, там, в Франції. Так що, ну, для мене це не якась такий висновок, що я можу сказати, да, це аксіома, навіть не треба доказувати. Пані Марина Комарова, поважаємо мною особа з армії СОС, волонтерша, з якою я особисто зустрічався, привозив допомогу в Сполучених Штатах Америки. Пані Марина Комарова, за останні півроку правління Порошенка, я так розумію, що порошка якогось людині на голову чи біля неї насипали, нанюхались, може, чи що. Вибачаюсь, якщо це звучить якось неповажно. Повторюю, завдяки пані Марині Комаровій та пані Алині та пані Даші Морозовій дуже багато українських воїнів залишилося в живих, нанесли, звісно, урон супротивнику. Але чомусь людина, знову про ці штопані гандони, да, чи штопані там колготки, людина чомусь настільки не може сприйняти будь-які зміни, бо будь-які зміни на фоні Порошенка виглядають і після того, як Порошенко все ж таки витратив мільйони на пропаганду, мільйони, да? Армія, мова, віра, і всі ці білборди, і вся ця пропаганда безкінечна з екранів телебачення. Люди, все, що не по-порошенковськи, багато людей бачать це одразу автоматично як антиукраїнське. От. І дуже багато пані Марина пише там проти Зеленського, ну, обзиває його, знущається. Ну, це я вже казав, це, як правило, ознака, коли людині не вистачає аргументів, вона починає обзивати, так, принижувати. От. І пані Марина пише, що черговий конвой з Росії вдарився в Україну. На офіційних сторінках МЗС повна тиша з цього приводу. Окей. Сергій Кириченко продовжує, він також Андрія Маджарова та інших. Андрій Маджаров – це людина, якщо пам'ятаєте, яка була другом, боже, забув же, як звали, прямо, Сармата, да, якого вбили. І з Андрієм Маджаровим ми там намагалися навести контакти, але щось там не дуже вийшло, як то кажуть. Ну, то добре. І Сергій Кириченко, жертва, я вважаю, стереотипів та пропаганди, продовжує розказувати українцям сторінок Фейсбука якісь нові факти, да? Чи це факти, чи це не факти. Давайте подивимося. Зелені за продажу землі української получила МВФ 100 мільярдів доларів. А ви профукали то,
за що полювали свою кров наші предки. Пан Сергій Кириченко, на жаль, людина, яка є громадським активістом, людина, яка хоче, да, щоб Україна була нормальною державою, на жаль, вважає, що якщо він буде брехати і щось вигадувати, то від цього він побудує нормальну країну. Ні, нормальну країну, Сергій, ти не побудуєш. Замість того, щоб це все писати, я б взагалі тобі рекомендував, я тебе не змушу і не кажу тобі, що тобі робити, але я порекомендував все ж таки вивчити українську мову і почати її використовувати для початку. Окей? По-друге, 100 мільярдів доларів від МВФ Україна ніколи не отримала. Це гігантська сума, яку вона ніколи не отримала, ніколи такі суми Україні не пропонувалися. Бо 2, 3, там, 1,5, 5 мільярдів доларів достатньо для того, щоб на рік, на два там, стабілізувати, наприклад, українську економіку. Це перше. По-друге, зелений так званий українську землю не продавав. Я не знаю, скільки йому належить, чи в нього є пай, чи він щось там колись мав. Йому треба її продати для того, щоб ти звинувачував його в продажі української землі. Він її не продавав. І від МВФ гроші отримує Національний банк України, якщо тобі це невідомо, а не зелений, чи жовтий, чи порох, чи ще там хтось. Окей? І одну з таких позик, в чому Коломойський на Заході підозрюється, чому Коломойським зараз займається ФБР, да? Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. Бо є сильніші підозри, ознаки того, що Коломойський в змові з державними керівниками України через Приватбанк вивів, і готівкою вони розібрали, 1,5 мільярда доларів з позики МВФ. Зрозуміло? А розказувати про 100 мільярдів доларів, коли ви навчитеся користуватися, ну, хоч якимись фактами, скільки ця педерастія, Сергій, ображайся на мене, не ображайся, і ти, Сергій Якимов, який це розповсюджує, далі я тобі нагадую, коли ти розповсюджуєш маячню, ти несеш відповідальність за цю маячню. Коли ти розповсюджуєш брехню, ти несеш персональну відповідальність за те, що ти розповсюджуєш брехню. Ніколи не було 100 мільярдів доларів позик української економіки. Ніколи. Бо це занадто крупна позика. Нащо розказувати те, чого не... А я знаю нащо. Бо аргументи ваші слабкі. І вам треба Зеленського назвати зелений. Щоб підсилити свої аргументи в вашому уявленні. Яка є носієм той самої радянської ментальності. Не буду казати російською, щоб вже вас не ображати. Ну, радянською. Ну, совки це називається, окей? Не Зеленський, а зелений. За продажу землі української. Боже, як красиво звучить. Прям поетично. Це щоб за серце взяти українця, да? Ну, він не продавав українську землю, Зеленський. Ось чому справа. От в мене з цим когнітивний дисонанс. Отримав від МВФ 100 мільярдів доларів. Ніколи не він, не Національний банк України та ті грошей від МВФ не отримував. Ти придумуєш, ти брешеш, ти розмальовуєш страшилку. Я людей вчу це впізнавати. І тут впізнати це дуже елементарно. І тепер ти до совісті взиваєш всіх інших, ну і себе з ними ототожнюєш, а ми профукали то, за що проливали свою кров наші предки. А ти знаєш, за що наші предки проливали кров? За те, щоб українці були вільними. За те, щоб українці мали право розпоряджатися своєю землею вільно, а не так, як сказали більшовики, або якісь порошенки, або ще якісь покидьки, які, використовуючи державні повноваження та радянські закони, тримають українців в ярмі. Але гарна спроба назвати біле чорним або чорне-білим. Поздравляю. А ти, Сергій Якимов, ну вчись, поки я вчу. Бо мене ж не вистачить на все твоє життя. Я думаю, що колись же хронометр зупиниться, правильно? Так. Гетьмана 3, що у нас пише. Перше, на що я хочу звернути увагу. Коли ви дивитесь
на будь-яку інформацію. Друзі, дайте я знову перевірю, чи у нас все нормально з стрімом. Вибачаюсь, якщо хтось вже пізно. Дякую тим, хто ще зі мною. Отже, коли ви бачите щось таке, Facebook, згідно того, що Цукерберга трошки американський конгрес натренував вже по цьому приводу, да? Щоб не вискакувала всяка фігня, не зрозуміло звідки вона. Facebook ось отут вам, бачите, ось сюди подивіться. Завжди дає джерело. promin-news.co.ua. Вам відомо це джерело своєю якоюсь, правдивістю, да? Що воно незалежне, що воно все там сидить на незалежних якихось думках і все. Мені, я перший раз це бачу. Розумієте, оці штуки, їх штампують сотнями, я думаю, в день. І от це вони з'являються, і там з'являються якісь, давайте подивимося, да. Значить, голосування за 2 на 1.5. Після здачі ядерної зброї і приватизації Кучми, це найбільше щось там українців. Сиротюк, да, отака є дуже сучасна, розумна людина, Сиротюк. Давайте спробуємо відкрити і прочитаємо. Промін Ньюс, тільки актуальні новини. Дивимося, що це таке. Тут у нас і місцева моя американська реклама вискакує, бо IP моє, воно бачить, що я з Америки. Ще якась реклама. Те, що вискакує реклама, це каже про те, що це дешевий хостинг, але з другої сторони, це не так погано, це означає, що у цих людей малий бюджет і, скоріш за все, Коломойський за це не платить, да, або Медведчук. Тобто тут, далі, листопад 13-го, 19-го, адмін. А хто адмін, не зрозуміло. Прізвище, я не бачу людини відповідальність за матеріал. Нині фракції «Слуг народу», принаймні дві з них, «Слуги Коломойського» та «Слуги Пінчука Сороса», шахрайськи відбиратимуть в українців право на землю в першому читанні. От і все, що треба знати. Далі я читати не збираюся і забирати ваш час. Тобто люди вже пишуть, переробляють назви, фактичні назви там, політичної партії або політичної фракції, одразу, щоб принизити їх, щоб одразу в вашій свідомості ви про них думали як про якісь шавок, про якісь там слуги якісь там олігархів чи ще що. І все, і після цього вже, оце вони вам дають соус, оце вам кетчуп іде, да? Кетчуп, затравка. І після цього, щоб вони вже тут не писали, ви вже під враженням того, що це вони шавки чиїсь, і тому тут ви тільки повинні погоджуватися з тим, що далі йде розклад, і розкладають, які вони погані. Хто не займається такими маніпуляціями? Пан Сиротюк. Прізвище мені відомо, людина, якби я точно не пам'ятаю, хто він такий. От. Політично. Юрій Сиротюк. І ось у нас іде джерело, звідки це взято. Тобто це просто рупор, да? Це просто вони перепечатали, перештампували далі. А джерело у нас bbccnn.com. Боже, вже було BBC.com, BBCCNN.com. Тепер вже бук вже не вистачає. Бачите, от на це, будь ласка, звертайте увагу, да? Які саме джерела. Натискаємо сюди, дивимося. Бачите, все один в один, та ж сама фоточка, да? І все. І отак оці комуністичні цінності, бачите, от як... Ви на Швейцарію пролітали колись на літаку? Я пролітав. Там кожен клаптик землі отак виглядає, бо кожна людина щось посіяла, щось робить, щось там, займається своєю землею. І оце вам показує це, оце у вас повинно визвати одразу, да? І плюс пообзивали, поназивали ці фракції, і людина, яка, безграмотна, скажімо так, взагалі в економічних питаннях, вона скаже, так, звісно, земелька ж то наша, а вони, оце він і все попродавав. Ні, це не Василь продав Грицьку, а це він продав, кому ще? Масонам або іноземцям. Як же по-іншому може бути, правильно? По-іншому бути не може. Хто тут? Слуги Пінчука Сороса. Все понятно. Значить, Сорос падло все поскупляв. Та й все. І отак оце все, друзі, розповсюджується.
Це ми можемо закрити і пішли далі. І Олена Негода це, ну, поширила в Гетьманат 3. Є така група у нас, да? Гетьманат. Роман Кулік. В тому ж інтерв'ю Главкому Баканов виключно заявляє, що є парафіняном УПЦ МП. Нагадую, що це, ну, коротше, російська церква, да? І це чудова церква, на яку наговорюють політики. Ходжу до Свято-Веденського монастиря. Так, з Бакановим, да, відома ця подія. Я вважаю, людина повинна бути перевірена, родичі повинні бути перевірені. Якщо його жінка є громадянкою Російської Федерації, вона є українка, яка знаходилась на території Росії, коли розпався Радянський Союз, і вона, не подумавши, може взагалі для неї національне питання не стояло, бо я не був там націоналістом таким, я був людиною, якби, ну, в свій час, коли розпадався Радянський Союз, я був людиною, я б не сказав, таких прям націоналістичних поглядів. Я багато чого не знав про новітню українську історію, про історію, наприклад, національно-визвольної боротьби. Но я інстинктивно не хотів мати російського паспорта. Я не відчував, що це рідне мені. Для мене рідною була Україна. І тому я прийняв рішення покинути військове училище, дослужити там в Прибалтиці, що там згідно радянських законів я повинен був дослужити. І я повернувся і став навіть на військовий облік в місті Житомир. Звідки я і поїхав це вчилище, звідки я поїхав вчитися на морського офіцера. Зрозуміло, в мене б це питання не стояло. Коли ж люди отримували російські паспорта, а тепер вони роками не можуть отримати українське громадянство, що можна зрозуміти? Це можна зрозуміти, бо як працює ця система, якщо ти не Ілля, оцей російський прикордонник, який перейшов на українську сторону, от якщо ти такий Ілля, то тобі дадуть швидко українське громадянство, президент як цар тобі його вручить. От, а якщо ти йдеш по якби законам, які існують в Україні, то можна так роками отримувати це громадянство. Що тут відбувається? Я вважаю, що повинні бути чітка лінія, особливо кадрової політики, однієї з головних силових служб України, яка відповідає за безпеку. Але ця служба, це маски-шоу, цей цирк на дроті, ми знаємо, яка там кількість не просто проросійськи налаштованих, а навіть маючих пряме відношення до Росії людей. В СБУ я маю на увазі. Тому перед тим, як Баканова ставити в якийсь куток, да, і взагалі, я вважаю, ну, потрібно мати якусь гайдлайн, да, якісь правила прийому на роботу в таку організацію, де якщо в тебе родичі мають громадянство, близькі родичі мають громадянство країни-агресора, я думаю, що там, ну, я не уявляю, як директор там ЦРУ чи перший депуті директор ФБР може мати жінку-мусульманку, яка рідний брат, котрий бігає там в ІГІЛ, да, і стріляє американців, наприклад. Я, ну, не уявляю собі. Чому? Бо таке неможливо. Бо там чітко розумними людьми продумані правила, і вони змінюються, коли змінюється політична ситуація. Тут же ми бачимо в СБУ і в українському законодавстві нічого, ніхто змінювати не збирається, нічого там не робиться, бо треба треба ходити, займатися якоюсь маячнею, розказувати, хто там який слуга народу чи не слуга народу, хто там порохобот, не порохобот. При цьому щось дерибанити, при цьому щось там красти собі, при цьому, як у пана Дубінського, розбудовувати собі, я не знаю, цілу мережу власних квартир, цілий автопарк машин. Всі настільки цим зайняті, що до справи руки не доходять. І тому виникає така ситуація. Моя оцінка ситуації з Бакановим. Я вірю в щирість Баканова. Його пояснення є, я бачу в них правдивість і логічність. Но ситуація, яка виникла, вона не є правильною. І кадрова служба Служби безпеки України повинна, якщо зараз нічого не можна зробити, хоча б зробити висновки і поміняти свої інструкції. Люди, які мають родичів, які мають громадянство країни-агресора, не повинні бути кваліфіковані для такої роботи. Все дуже просто. Ніхто не каже, що хтось там непорядний, порядний, за Україну, проти України. Просто повинна бути чітка, абсолютно чітка кадрова інструкція. І тоді таких ситуацій не буде виникати. І не треба знову займатися оцим
цирком, бо це цирк на дроті, коли заступник там чи виконуючий обов'язки керівника СБУ повинен пояснювати, що його жінка має російське громадянство. Це просто цирк. Цього взагалі не може і не повинно бути після вторгнення Росії в 2014 році на територію України. Це нонсенс. Но в Україні такий нонсенс є стандартом. Плюс це додаткова розвага. Тепер ми можемо про це в Фейсбуці з насолодою поговорити наступних 5 днів, поки чергова сенсація не змусить нас про це забути. Цієї ночі, Юрій Єрмолаєв пише, цієї ночі мені спалили господарське приміщення. Розташоване воно на ділянці, яка знаходиться в користуванні моєї родини з 46-го року. По закінченню війни, коли мої прийшли з Криму, після втрати в боях за Севастополь, діда Миколи, моя сім'я почала її обробляти, щоб вижити. На підводі з пожитками та коровою майкою прабаба Ірина, баба Надія та малий батько осіли в бучі, так як бабця пішла працювати бухгалтером в радгосп, від якого і отримали кімнату у вцілілому ще панському домі, де ютилося декілька сімей. Невелика ділянка болотистої місцини, розкручована руками прабабці під грядки, давала їм змогу вижити у голодні повоєнні часи. Вона ж розробила там садочок, декілька її яблунь проносять і нині. Рятувала вона нас і в голодні 90-ті. І ось тепер знайшовся такий собі обіпашений нарк Карплюк, мер Ірпіня, злобудовник-авантюрист, зібравши біля себе таких самих, як сам наркоманів і дегенератів, один з яких на прізвище Плешко, разом заволоділи багатоквартирним домом поруч мого садочка. Невдовзі після Майдану там з'явилися озброєні бійці в масках, касках з бітами, і споруду у попереднього власника було віджато. Такі перетрубації принесла розпорядження цим домом такого собі Женю, такого відмороженого наркомана, поставщика дурі для ОПГ «Нові обличчя». Перервах між пошуком, доставкою наркотиків кентам з НО, Женя як ріелтор допомагає впарювати лохам незаконні курники, на місці котре величезного пралісу Ірпеня. Стверджує це, так як особисто з ним був познайомився, коли при ремонті у тому будинку дещо забирав з непотрібних їм будматеріалів. Зумівши всю кухню, спілкування з торчем завершив. Невздовзі. Блін, яке ж воно довге. Невдовзі Жені почав муляти очі мій садочок. Він запропонував мені йому його продати. Я відповів, що особливе бажання продавати землю особисто в мене відсутнє. Але пообіцяв винести питання на сімейну раду. І почалося. «Это же самозахват. Ми розберемося з твоїм самозахватом», – прокричала якесь уділене чмо, коли я попросив відігнати, заблокувавши мене проїзд його турих. Ну, а вчора, лягаючи спати, побачив зараз по бежі, чув стрілкотню шиферу з мого сарайчика. Згорів, крім пожитків, які були там на зберіганні, мій причеп до легкової машини, багато вікон, ковдри, матраси. Особливо жаль мені макулатуру, яку рік збирав, щоб спробувати спасти хоч одне дерево. Коротка розмова з прибувшою через години дві ірпінською СОГ тільки підтвердила припущення, що це замовлення, саме в Ірпінь тягнеться нитка, і землю в мене вирішили віджати. Стріляти вас, підерів, треба. Така от неприємна дуже історія. Чому це відбувається? Тому що нема ніякої поліції в Україні. Є менти, яких перевдягли, поміняли серп і молот на тризуб, і ментами вони залишились. З ментами можна домовитися. Менти поїдуть на місце події, якщо начальник позвонить. А якщо це звичайна людина, так, почекає. Почекає, нікуди він не дінеться. І от тому, яке б не були закони, яка б не була конституція, якщо нема людей, які імплементують закони і конституцію, ось що очікує суспільство. Оце все. І багато людей, які моя міліція мене бережо, там оці, як Назар Приходько, да, там, як Зеленський Володимир, вони цього не відчували, вони цього не отримували, вони не відчували хтось фізичну біль, да? Людина отримала моральну біль. Вони цього, і цим вони демонструють свою примітивність. Бо високоорганізоване суспільство, повторюю, вони знають, що якщо несправедливість
застосована до однієї людини, це означає, що несправедливість застосована до всього суспільства. Вони реагують дуже бурхливо, активно, і не просто реагують, а їх реакція призводить до наслідків, да? До покарання, до там, усування, до ще чогось. Да? А тут всі, а, мене це, я ж хороший мальчик, я ж Наливайченко знаю, що мені станеться? Нічого мені не станеться, от і все. А потім в них запалає, а потім їм щось прищеплять, і все. Роман Сінніцин пише, об'єднана слідча група з розслідування катастрофи MH17 на Донбасі публікує телефонну розмову, з якої стає розуміло, що найбагатша людина України, володар, напевно, третина економіки країни, роботодавець десятків, якщо не сотень тисяч людей, енергетичний монополіст, має куратора в Москві. Цей куратор, на початку війни з Росії, з України, нарізає цій людині завдання. Скільки видань за день постав новин про те, що Ріната Ахметова є куратор Москві. Ну, я думаю, що зрозуміло, що у такої людини, як Ахметов, дуже тісні зв'язки з Москвою, обов'язково повинні бути. Так, те ж саме про Коломойську, я це вже коментував. Володимир Резніченко, а ви чули, що озвучив Ердоган у Вашингтоні? Наче і не забирали у нього Приватбанк, а текст той самий для американців. Будете багато перебирати нами, подаємося з московітами дружити. Таке спостереження в мене щодо корупційно-тоталітарної геополітики друзів США. ПС, з іншого боку, США постачає на мільярди Україну, де людей у посольстві на шматки різуть. А тут канітель про 200 мільйонів розводять на руки. То нехай собі уявлять, танки Орди під Краковом, геополітика з усіх боків. Ну, важко щось тут судити. Чому? Суб'єктивна думка людини. Де він чув, що сказав Ердоган в Вашингтоні? Я не чув спробу шантажувати адміністрацію Сполучених Штатів Америки з боку Ердогану. Значить, я піду. Що я зроблю? Я піду, знайду прес-конференцію Ердогана, його виступи, да, все, що він, про що він там казав, і спробую знайти це місце, де він таке казав. І прочитаю його, зрозуміло, в оригіналі, і тоді можна зробити якісь висновки. А зараз ті, хто починають робити, одразу це коментувати, робити висновки, ну, базуєтесь ви на чому? На тому, що людина написала в країні, де ніхто не відповідає за свої слова, фактично. Я думаю, що цього недостатньо. Так, Ростік Шапошніков вийшов в ЕТР. Щось розказує, а що розказує, я не знаю. Ну, добре, у вас є шанс, друзі, кому я вже наскучив, переключити на Ростіка. Ростік щось може розказати. Так. Позичив. Ну, тут вже... А хто у нас Хьюго Босс? А, це Кличко. Тобто це зібрали фотоколаж Кличка, Тимошенко, Ляшка і Порошенка, які зараз, я так розумію, союзники є, да, в опозицію коаліції вони пішли. І дуже, дуже вони за інтереси народу. От Ляшко, там, Кличко не спить, все тільки думає, як народу допомогти. Да? От нагадую, цей, пам'ятаєте, шоу було ще до війни «Наша Раша», да? І там два російських цих депутата, і як вони один одного хвалять, і як от все ви, Володимир Венедіктович, все ви не відпочиваєте, не спите, все про народ Росії думаєте. Да? Оце отак ці теж, про народ України думають. Головні злодії. Марк Радзінський. Я пережив клінічну смерть. Ну, можна поздоровити людину, що вона була, на щастя, тільки клінічна. Так, щеплення, прививки – це теж віддільна тема, дуже окрема тема. Моя думка з приводу щеплень така. Щеплення робити треба. І одночасно те, що в Україні немає справжнього контролю фармацевтичного, і ліки я на собі відчув, які вони там розбадяжені, вони тупо розбадяжені. Якщо ліки розбадяжити якимись нейтральними речовинами, то як би шкоди немає, ну і користі немає ніякої, розумієте? Тому я розумію батьків, які
бояться робити щеплення своїм дітям в Україні. Але якщо ви в Америці, не бійтеся, робіть. Максим Голосной у нас дуже сильно теж за інтереси народу, і він вважає, що народ заінтересований в тому, щоб не було вільного продажу землі. Скажу вам це першим. Якщо ви можете виїхати з України на ПМЖ або на заробітки, то не гайте свій дорогоцінний час. 2020 рік – час найстрашнішого дефолту в історії України. Цей підготовлений олігархами дефолт остаточно розвалить Україну та подарує її ворогу. Дефолт під час гібридної війни – це крах нашого суверенітету та нашої незалежності. Останні натяки Коломойського на зближення з РФ, фінансова піраміда ОВГЗ, дозвіл фізособам кредитувати без ліцензії інших людей та компаній, новий кодекс про банкрутство, повний контроль офшорних компаній над національним енергетичним сектором, відкритий експорт електроенергії з РФ та продаж української землі під час війни та економічної кризи – це все складові заліть запланованого занепаду. Все це відбувається на тлі повного та безкарного ігнорування Конституції України та повної дезорієнтації українського суспільства. Зе-команда розпочала демонтаж України та нашого майбутнього. ПС. Якби я міг би промовчати і виїхати по-тихому, але я залишаюсь та спробую змінити ситуацію, наскільки на мене вистачить. Пан Максим Голосний, я хочу вам сказати, я з вами мав, до речі, розмову, здається, один раз, навіть в прямому етері ми вийшли разом в етер. Я пишаюся тим, що в Україні є такі герої, які дуже скромні, які заявляють про те, що я міг би виїхати, але я залишусь. Це дуже добре, це ознака героїзму однозначно, бо я дуже багато чув свою адресу, який я боягуз, що я поїхав фактично без грошей, без будь-яких знайомих, без родичей, в невідому країну, мови котрої я не знав. Це ознаки боягузства, а от залишитися в Україні і залишитися там пропатися, оце в цьому лайні, я вибачаюсь, яке створили як політики, так і ти, хто цих політиків обрав, це вважається героїзмом. Я дуже радий, що ви такий герой. У мене питання до вас, пан Максим Голосний. Якщо в 2020 році не буде найстрашнішого дефолту в історії України, ви свій язик відкусите чи ні? Або відріжете, наприклад. Я не знаю. Або, ну, хоча б молотком по пальцю, який по клавішам лупив, вдарите, отак от, в прямому етері, от скажете, все, я... Ось що я сказав, і я був неправий, я проотвічався, я балабол, і ось палець в мене, вказівний палець, яким я натискав на клавіші, коли вам це писав. І от воно все не підтвердилося з часом, да? І я як людина відповідальна, як герой, який залишився в Україні для того, щоб міняти ситуацію, ось я собі зараз молотком лупану по пальцю, ну він, ну не треба розбивати його там ще, щоб він зажив потім, да? Ну, хоч якийсь вчинок ви зробите, для того, щоб, як кажуть американці, put your money where your mouth is. Поклади свої гроші там, де твій рот, там, де твій язик, там, де ти що це кажеш. Розумієте? Чи ви, пан Максим, розраховуєте на те, що потім наступить 21 рік і всі забудуть про ваші страшенні прогнози, про те, як зараз повністю країну вже все, продали землю, да, чи що там? А ще й Коломойський там щось, да, в Вашингтоні сказав. То це взагалі вже. Пан Максим, не розводьте істерію, я вас дуже прошу. І з приводу землі, якщо ви турбуєтесь про український народ та українське суспільство, то ідіть і вчіться. Бо, ну, ви нагадуєте мені більшовика, Максим. От серйозно, з усією повагою до вашої діяльності, ви мені нагадуєте більшовика, от такого Павку Корчагіна з освітою в три класи, якого багато емоцій, багато енергії, яка направлена начебто на досягнення якоїсь світлої мети, але абсолютно от бракує базисних знань навіть. Бо людина, яка грамотна, хоч трохи грамотна в економічних питаннях, в тому, як в сучасному світі взагалі це відбувається, не може бути проти ринку вільної землі. До того ж, цей ринок на ваше бажання, на ваші популістичні оці стереотипи все одно закрили іноземцям. Закрили. І розказувати мені, що знайдуться українці, які продадуться цим іноземцям і на себе щось оформлять, то не треба мені це розказувати. Ідіть, знаходьте цих українців, щось з ними робіть. Везіть їх в ліс, я не знаю. Чи на Майдан їх витаскуєте і там, щоб всі бачили, що ви з ними зробите?
Щось робіть, щоб таких українців більш не було. І питання відпаде само по собі. Бо закон не дозволяє іноземцям нічого купляти. Він їм дозволяє, якщо у випадку вони в спадщину від свого далекого родича, чи як там, за кордоном дізнаються, що їм досталося в спадщину, у них є рік, щоб її відчудити, тобто продати. І все. Це все, що вони мають право. Но це ви називаєте, другу зовсім сентенцію, ви це називаєте продаж української землі під час війни та економічної кризи. Ви знаєте, щоб вийти з економічної кризи, треба, до речі, треба робити, як пам'ятаєте, Польща, як робила шокову терапію, да? План Маршала, може вам колись хтось чув, я не знаю, де ви, в яких ви там райцентрах чи селах, план Маршала, там, да? Чули про таке. Треба вводити те, що працює, щоб вийти з кризи, а не сидіти на мораторіях на землю в той час, коли бабло, як капусту, солить дружина колишнього військового прокурора Матіоса. І всі інші, там, Медведчуковське угоддя, ідіть подивіться, скільки гектарів. Як це так? В країні, де ніхто не може мати більше, ніж, там, я не знаю, 10 соток або, ну, максимум 2 гектари. Як це так відбувається? Аби і пішли карикатури. Зеленський виглядає Коломойський. Тут у нас фейсбучна іде вже «Це моя земля», оце ми вміємо, да? Оце по Фейсбуку ми вміємо воювати, да? Земельки нашої української захотів, бачите, який у нас українець і якось тут чорта чи осла Зеленський, да? щоб всі розуміли, що це Зеленський, да? Виганяє. І що тут ще? Це євреї, да? Бідний українець тягне цілу ту тілешку євреїв. Да. Серйозні аргументи, шановні, серйозні. Тобто ми залишимо комунізм. Я правильно розумію пана Максима Голосного? Ми залишимо комунізм, ми залишимо державний цей контроль над всім. Просто проблемка маленька в тому, що оці державні посадовці, вони, ну, не хороші, не чесні. А от ми чесних наберемо, всунемо їх в комуністичну систему, і все стане класно, да? Тобто ідеї Леніна були правильні, і перші більшовики були хорошими, це вже далі пішли більшовики плавані. Да? Я це вже десь чув, навіть в самому дитинстві. Маячня. Поки дурні, то будете бідними і будете в рабстві. Бо якщо у вас, вибачте, громадські діячі тупі, просто тупа, неосвічена людина. Як я це бачу. Ну вийдь десь, ну бляха-муха, ну відірви свою сраку, і поїдь кудись на 5 років, поживи, попрацюй. Може так якось дійде, як воно насправді відбувається повинно. Тоді можеш повернутися назад своїм новим багажем знань і чомусь людей навчити. Ви ще живете на російській, нехай не російській, радянській інфраструктурі. У вас ще якісь ЖЕКи існують. То про що казати? Так, що у нас тут? Навряд чи з такими пораненнями він може продовжити повноцінну військову службу, тому можна сумно констатувати, що Збройні сили України втратили бойового офіцера топ-рівня. Втратили на полі бою під час званого розведення сил імені президента Зеленського. Пан Іван, я співчуваю людині, яка отримала поранення і вдячна йому. Якщо використовувати вашу логіку, то я можу також звинувачити президента Зеленського в кожній дорожній автокатастрофі, де загинули люди, бо вони загинули лише під час президентства Зеленського. Да? І можна сказати, от він нічого не зробив, щоб цього не сталося. Це є псевдологіка. Люди втратили, якщо людину під час бою, то це був бій. І людина, яка вдіває військову форму і бере в руки зброю, повинна бути готова до будь-якого випадку з собою. В тому числі самого, ну, неприємного, як то кажуть. І при чому тут президенти або якась полісі, це я не розумію, на що ви це прив'язуєте.
І я хочу сказати, що це є дуже некрасива і брудна технологія. На горі, на смерті чи пораненні іншої людини використовувати це перейдінг, це називається по-англійськи. Тобто, як прапором вимахувати оцею подією для того, щоб використати її для якоїсь своєї політичної мети. Наприклад, там, ну, принизити якогось президента або показати, який він неправильний, чи ще щось. Не треба цього робити. Наслідок того, що люди гинуть, в тому, що продовжуються бойові дії. Бойові дії продовжуються за того, що вони не припинилися, і їх можна припинити або здавшися, або отримавши перемогу. Немає інших ніяких методів, особливо проти агресивного супротивника. Немає. Треба або отримати поразку, або перемогти. А багато українців вирішили, що в них є новітня якась система, як це зробити, незважаючи на багатотисячорічний досвід людства, і тому відбувається те, що відбувається. І не маніпулюйте, будь ласка. Порошенко перерахував, що тут 100 тисяч доларів на дестабілізацію режиму в Україні. Йому на йому сниться Майдан, а решта не за горами. Ну, не знаю, звідки ця інформація. Ну і пішли тут обговорення, і пішли тут люди просто одне одному кидають інформацію, яка не підтверджена, і оцим займаються. Лукашенко ось вас навчить, да, як землю продавати. YouTube. Не знаю, якщо я його запущу, чи буде чутно. Сьогодні можу сказати, ну зачем ви почали розпродажу землі? Ну зачем ви це почали робити? Вам що, більше нечим займатися? Тільки ведуться дискусії, поки що. Вам ця дискусія нужна, при тому заявлення делают ответственные лица. По-моєму, навіть Владимир Олександрович что-то говорив на цю тему. А потім ви відкатили, відступили, що ви будете продавати землі тільки своїм. Ну, это не позиция Европы и Америки. Они хотят, чтобы вы вообще продавали землю. А более драгоценного в Украине ничего нет. Земля – это ваша величайшая ценность. Украинская земля. Я часто своим говорю, нам бы такую, такие почвы, такие земли, нам не надо было ни нефть, ни газ. Ну, я вмешиваюсь не в свое дело, но могу я, как человек с корнями украинца, вам сказать, как пример, что... По-соседски. Да, по-соседски. Я бы это сейчас не делал, вообще я никогда бы этого не делал. Ніколи б він цього не робив, тому що комуніст Лукашенко, який царює в країні недорозвинутого соціалізму під назвою Білорусі, і ще раз нагадую тим, хто не знає білорусів, які їздять за кордон, щоб щось заробити і вирватися з цієї ніщети, не набагато менше, ніж українців, якщо хтось цього не знає. Дуже багато білорусів, я знаю, що і на траках тут їздять, і в Європі працюють, і де завгодно. І оця людина буде вчити українців, що треба робити. Ця людина представник чого? Білорусія є союзником Росії військовим, хто цього не знає. Тобто ми з повагою повинні прислухатися до думки царя, бо це не є демократія, коли одна людина захопила владу в колишній Радянській Республіці і царює по сьогодні. Да, кожному роздав якийсь мізер. Да, кожен отримав мізер. Мізер якийсь білоруси отримали. Да, в них трошки більше, ніж може в українці середньостатистичного. І компенсацію, чому це мізер, а не так, як могло б бути, да, той рівень життя, який міг би бути, білорусу пояснюють, що зато дивіться, що в Україні відбувається. Дивіться, яка там Росія, не така, да, корупція зашкалює. А от у нас зато стабільність, у нас батько про всіх подумає. Мені цікаво, коли батько помре, буде так, як і було в Радянському Союзі, да? Бо з кожною смертю якогось лідера такого, на котрому, бо коли людина централізує владу, все тримається на ній. І відповідальність люди з себе знімають і перекладають її на так звану державу, да, у вигляді там царя якогось.
І от що буде? От така стабільність, так класно. І от помре Лукашенко. І я скажу, що буде. Буде боротьба за владу в Білорусі. Боротьба за ті податки, ресурси, які там можна грабанути, да, у місцевого населення. І все стане на свої місця. Тільки Україна, я сподіваюся, до того часу вже пройде цей період, такий дуже болячий, да, і вже піде далеко. І потім там буде хтось розказувати, кому і як що робити. Людина пропонує залишитися в соціалізмі. Людина пропонує, слухайте, нащо вам ці свободи? Нащо вам ці свободи? Ви ж можете піти там десь на щось напоротися. Да? А так от, от вам, дивіться, ось ж стежечка вже, травка покрашена, бордюрчик білою фарбою, як в радянській військовій частині покрашений. От ходіть собі от там, де вам покрашено, де вам ці поставили вказівники. І все. І нащо воно вам? От нащо вам за забор заходити? А там же ж не зрозуміло, що? Я не думаю, що це відповідає психології українця. Так що пан Лукашенко, я думаю, може свої поради залишити при собі. Осіли чекає, що сьогодні пані Мосійчук розповість простому народу, що 7,5 мільярдів гривень, які пробачили її патрону, на хліб не намажеш. Розповість же, ні? Тут у нас іде, да. Тролінг. Вже відомо, що запропонують ЗЕ підписати на зустрічі з ПУ. Як ви вважаєте, підпише чи ні? Зрозуміло одне, якщо усе це викинути, то України вже не буде. Боже, як мене вже втомило оце все, як не буде України. І пан Максим Голосний розказує, як не буде України. І той розказує. Порошенко розказував, як не буде України, як не буде України. Шановні, Україна буде, що б ви там не казали. Поки в Україні буде 1, 2, 3, 4, 5 бійців, які навіть підуть в ліси і будуть з лісу час від часу виходити і херачити окупантів, це означає, що Україна є. Тому, будь ласка, цю країну намагалися поработити, так, частково зробили це, знищити як країну, як явище, багато сторіч. І досить потужні армії, і досить потужні нації. Нічого цього не сталося. Це як якийсь, я не знаю, як таракан якийсь наступив, зробив, він все одно живий, і далі повзе. Вибачаю за таку асоціацію. Тому, будь ласка, ну як ви вже цим нуару, цим чорним оцим своїми нострадамусовськими цими предсказаннями, як ви вже достаєте? Будь ласка, не маніпулюйте, не лякайте нікого, не треба це робити. Якщо у вас їх знищать, значить за кордону, нас тут 20 мільйонів, повірте, знайдеться безбашених пару сотень, які приїдуть і будуть в тому лісі, і будуть окупантів херачити. І буде Україна. Не треба придумувати якусь херню і всіх лякати. Що там буде і як там воно буде. Я вже просто ну, не витримую цього всього. У мене дуже просте питання. У нас що, з тканинами, кольорами тканин проблема в країні? Я не знаю, що це таке. Що людина має на увазі? Чи це Україна, чи це Росія? Якщо це Україна вдягає такі кольори, то тоді Чехія, Словенія. Да, багато, багато країн, які мають такі кольори. У Apple накопичилося 205,9 мільярдів вільних грошових коштів. Більше вартості Роснафти, Газпромнафти, Транснафти, Ощадбанку, окей, Аерофлоту, Автоваза. Це для чого? А до того, що пропозиція містечкового олігарха взяти в Дзюдохерії 100 мільярдів доларів під капітуляцію є тупим розводом. Тупих лохів, які все ще вірять в зелену революцію. А, пан Лушенка не зрозумів взагалі. Взагалі логічності не зрозумів. Якусь ви паралель тут намагаєтесь провести. В чому вона? Я взагалі. До речі, містечковий олігарх не робив таку пропозицію.
Він сказав, що якщо ви не будете нам давати гроші, то ми можемо розглянути опцію взяти гроші у Росії, наприклад. Ну він не сказав, що він пропонує це робити. Ну, а щоб нам не перекрутити зміст. Арахемія об'яснив поворот слуги народу к соціалізму. Олег Гончаренко, читаємо. Ну, на жаль, російською мовою. У людей нет никакого запроса на социальность. Запрос есть на прекращение бедности, на экономический рост. И это невозможно без экономической свободы. Это факт. Погоджуюсь. Запрос на социальность есть только у чиновника, который на этом ворует. Социальность через государство не работает, так как не работает само государство. Глупо рассчитывать на то, что чиновники будут отбирать у одних и раздавать другим. И не оставлять при этом все себе. Благосостояние никогда не приходит от чиновников. Ну, с паном Олегом не можем не погодитися. Давайте подивимося це джерело. Повторю, ви звертайте увагу на ці назви, да? І от ви побачите, що вони постійно змінюються. Тобто, ну, да, відповідальність за свої слова і вчинки, якщо це порівняти з якимись світовими, да, джерелами масової інформації. Якщо почитати, так, в Британії на що є Телеграф, і є ще одна, да? І от та ще одна, яку я забув вже, як називається навіть, я читав в них кодекс честі, саме справжнє є. В них є кодекс честі, поведінки і взагалі політики цього видавництва. І він, його було складено, ну, якщо я не помиляюсь, майже 100 років назад. І вони його не порушують. Там все чітко сказано. А тут у нас купа якихось джерел, які то зникають, то виникають, то ще щось. І ми повинні оце все дивитися. Так, у нас тут є відео, яке чомусь тут нормально не відкривається. Починаються ці пап-папс. Це закриваємо. Це закриваємо і нарешті ми добралися до відео. Ну, давайте послухаємо. Я так розумію, Девід Арахамія, точно не знаю, хто він такий, але мені здається, що він керівник або партії, або фракції «Слуга народу». Тобто він, ну, як мінімум, я розумію, що кадрові призначення вирішує. Давайте послухаємо. В цілому, я вважаю, що соціал-лібералізм має місце бути. Хоть это и трудная задача, ну, крайне трудная задача, потому что, ну, либертарианцы не такие суто-капиталисты, там, если ты не смог сам себе заработать, стал бомж и умер, ну, и хрен с тобой, типа, конкуренция победила, да? Социальная история, то каждый бомж должен быть переориентирован, трудоустроен государством, да, и, в общем-то, реинтегрирован в общество, да, и вот где здесь золотая середина, ну, вы же поймите, общество у нас социальное, так хотите или нет, оно суперсоциальное, даже молодежь все равно постоянно мыслит, что государство должно, государство должно, государство должно, то есть в голове у людей воспитание подсказывает им, что государство должно быть активным участником, ну, жизненных процессов, да, и регулятором всего этого. Если это отрицать и говорить, не, мы не туда, ну, тогда мы как бы будем не представлять не масс-маркет, все-таки вы должны понимать, что у нас политический продукт масс-маркет, да. Соответственно, если у людей в голове такой есть perception, им надо, ну, надо ему соответствовать. Политическая партия это все-таки продукт для, ну, маркетинговый продукт в некой степени, да, и нам, ну, необходимо на целевую аудиторию ориентироваться. Зрозуміло. Тобто, якщо у нас такі реалії, що у нас більшість совків в Україні, то нам треба, значить, взяти на озброєння совєтські якісь моменти, да, для того, щоб ми залишилися популярними. Я думаю, що ні, треба було і треба розпочинати освітню кампанію. По-перше, перебудову, абсолютно перебудову системи освіти. Якщо ця людина каже про те, що молодь навіть каже, що от держава повинна мені дати, надати, да, там, або активно мати участь в моєму житті, значить цих дітей навчили по-совєтськи, значить звідти треба почати. Реформа взагалі, реформа будь-яка, повинна починатися з системи освіти. Нацисти не змогли б
завоювати півсвіту, якби вони, коли прийшли до влади, одразу не взялися би за реформу системи освіти. Шкода, якщо такі начебто розумні люди приходять до таких висновків, то це шкода. Ну добре, подивимося, що з цього вийде. У нас ще є трошки часу. Так, ну і що у нас? В конце концов, наш президент 90 своїх заробітків получав в Росії, к примеру, за антиукраїнський серіал «Свати». Він получив 5 мільйонів доларів від телеканалу «Росія», заявив звісний дипломат. Цікаво його прізвище, ну добре. В 95-му кварталі редакторська політика займалися браття Шефіри, і стоїть напомнити, як вони з'явилися в Україні, вернувшись з Москви. Коли експолітехнолог Путіна Глеб Павловський уїхав, що-то так, Медведчук пригласив в Київ, ну коротше, зрозуміло, проєкт Москви, і спецслужби РФ використовували КВН 95-й квартал Зеленського для проведення спецоперації. Так, rusev.net. Давайте подивимося, що це за, у нас теж дуже поважне джерело. Русский єврей. І тут, ну, вибачте, но не хочу комусь здаватися антисемітом, там таким завтятим. Ну, це для мене, вибачте, не є якоюсь поважним джерелом, на який я взагалі повинен навіть звертати увагу або приймати цю інформацію за правдиву. Так що я навіть це читати не буду. Що там, хто кому сказав, що тут 10 разів вам перетруть, перекрутять. І, ну, мені це не цікаво. Я захочу порозважатися, можна поїхати в Одесу, там є квартали єврейські, і там послухати чутки, останні новини, там розкажуть, я думаю, ще більш якось... Це, ну, навіть цікаво, а це мені не цікаво. Добре, друзі, ну що, я вам просто зараз хотів показати, продемонструвати, як я читаю Фейсбук, приблизно, яким чином відбувається мій елементарний аналіз. Запам'ятайте, будь-яку інформацію треба брати з дрібкою солі. Не кидайтесь на те, що вам дуже подобається, бо воно відповідає. От якщо я зараз побачу якусь статтю, де написано, да, ринок землі повинен бути, там, це, я все одно повинен сюди спочатку подивитися. Я подивлюсь, що це таке, хто це такий, що це таке зроблено. Да? От, держбюджети 2020 року фінансування ЗСУ зменшено на 2,57%. Відсотки валового національного продукту. Да? Хто це? Фріз про це заявила. Хто така Фріз, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ви розберетеся самі. І знову ми натискаємо на джерело PRM.UA. Мені цікаво. Прямий. Це прямий канал. Ось він вам пропонує зразу підписатися. Прямий канал, власник каналу. І ви знаєте, як цей власник каналу впливає на редакційну політику будь-чого, будь-якого джерела, який в нього в руках, це Петро Порошенко. Тобто канал Петра Порошенка нам розказує, як армія мова віра зраджена зараз зеленими чоловічками, да, чи як там, чи за білими, чи що вони ще. От. І на це своїй сторінці Фейсбук, бачите, на що вони спираються? На те, що в сторінці Фейсбук повідомила народний депутат фракції «Європейська солідарність», тобто Порошенка, да? Іріна Фріз. Ясно. Мені цікаво, Іріна Фріз, які в неї статки, і за рахунок чого ця людина взагалі харчується. От я б хотів це дізнатися, а потім я вже буду слухати, що вона мені буде розказувати. От і все. Масові казні українців російськими окупантами підсобні. Денис Матєєвка, Новий Бабий Яр. Так, було, да, була така інформація. Інфорпост, теж незрозуміле джерело. Ну, час від часу ми бачимо нагадування про жахи цієї війни. І ексгумація українськими властями, масове захоронення мирних жителів
тих терористів руського міра в Слов'янську. Тобто це все ще стара інформація. От. І коли дата була 20 квітня 2019 року. Це ще була стаття, і хтось вирішив її поширити. Так, добре, я подумаю, чи що тут, чому все російською мовою, я не розумію. От. Ну, нагадування такі потрібні людям, бо люди забувають. Так, тут якась реклама йде. Знову це вже ми бачили. Ну, потім, коли вже починає все повторюватися. Суд ООН, Росія в нокдауні, деталі. Теж, ну, повна маячня, тому що Росія плювала на будь-які суди. І взагалі ніякого суду Організації Об'єднаних Націй не існує, якщо на то пішло. Тобто назва вже неправильна. Якщо... Тобто люди, які нічого в цьому не розуміють, вони починають якісь події робити з них сенсацію. І от ви пам'ятаєте, 3-4 дні назад все, Росія, така перемога в суді. Ну давайте подивимося на результати. Давайте подивимося, що керівники Росії... хоча б зупинять свою підтримку сепаратистам. Давайте подивимося, як вони почнуть розмовляти про зняття санкцій з умов того, що вони збираються якусь фінансову компенсацію виплатити за ту шкоду, яку вони дали. За те, що вони збираються прибрати свої збройні частини і взагалі державні будь-які органи з території Криму. От тоді ми можемо казати. А коли ми кричимо, Боже, яка у нас перемога там, десь там, в Брюсселі, ми так перемогли, і при цьому реально нічого не змінюється, то це те, що я пояснював. Ми спускаємо пар, і ми вже вважаємо, що ми цього агресора ось вже покарали. Ну, не так, як хотілося би, але вже ось є якесь покарання. І пар спускається, і ми забуваємо про це, і агресор продовжує робити свою чорну справу. От і все. Є така українська політична прикмета, якщо Юлія Володимирівна переходить в опозицію, значить скоро будуть вибори. Не розділяю оптимізму цієї людини. Вибори будуть в 2025 році, чи коли вони там повинні бути, чи в 2019 брали, в 2024, так. Да. В 2024 будуть вибори. Ніколи Зеленський не допустить якоїсь такої ситуації, як була з Януковичем. Зеленський не сцикун. Зеленський, якщо треба, вийде до людей, буде з ними розмовляти. І тим самим, якщо навіть щось буде, якийсь накал, він його погасить. Та й все. Так що, це я кажу про те, що якщо там людину прям, да, силою зняти з посади. А якщо цього не буде, то ніяких політичних не буде нічого там. Добре, друзі, бо це може бути безкінечно. Я хотів просто протестувати, як це працює. Я бачу, що це працює. Я повертаюся на сторінку ваших коментарів. На жаль, я не буду на них зараз відповідати, тому що буде дуже довго це у нас ЗТР. Він так вже дуже довго, у вас вже пізно, багато з вас хочуть відпочивати. Я хотів цей новий формат просто зробити тестування і подивитися, як це працює, і з вами поспілкуватися, щоб ви могли в моєму взуті, да, моїми очима побачити світ навколо мене, як його бачу я, тобто зайти на мою стрічку, що неможливо зробити, правильно, свого аккаунту, щоб ви могли зі мною, моїми очима, зайти на мою стрічку і почути якби процес, як я сприймаю цю інформацію, як я аналізую, як я звертаю увагу одразу на заангажованість людини, яка несе інформацію або розносить, як я звертаю увагу на абсолютну маячню, яку одразу можна впізнати, як я звертаю увагу на те, з якого джерела взята інформація, під яким контекстом, чому її от зараз взяли і викинули цю інформацію, да, або її розкидують. А багато людей є просто корисними помічниками, які їм просто подобається. От якщо людина має
якесь упередження проти Зеленського або Порошенка, наприклад, немає значення, я кажу про хрестоматійні приклади, то ця людина з радістю хапається за будь-яку інформацію, яка є начебто черговим звинуваченням, або черговою сенсацією на адресу цієї людини, або черговим якимось там розкриттям. І людина абсолютно не дивиться вже, що за джерело, а що це? А хто це взагалі такий? А давайте зайдемо на його сторінку, от я цього не показую, не робив, але я часто заходжу на сторінку людини, яка мені невідома, і продивляюся сторінку. Щоб зрозуміти, навіть іноді мені треба просто зрозуміти, чи ця людина є заангажованою, чи вона є більш рівноваженою. І тому, коли рівноважена людина тобі надає якусь інформацію, ця інформація набуває набагато більшого змісту. І я заходжу на сторінку, і коли я бачу на тій сторінці забіли, зелепопки, зелепупки, і вся сторінка в цих зелепупках, то що б ця людина не казала, для мене вже немає ніякого значення. Це bias opinion, це заангажована думка. І ця людина буде сліпа до фактів, і псевдофакти буде намагатися підкріпити, аби це все вклалося в той пазл, того доміка паперового, який він в своїй свідомості створив. Ось, що я намагався цим етером якби зробити, щоб ви побачили, відчули, що спокійно треба до цього всього ставитися. І ще раз, як підсумок, я вам хочу повторити. Друзі, ті, хто взагалі прислухається до моєї думки, не обов'язково з нею погоджуватися, але взагалі, хто мене чує, будь ласка, перестаньте обзивати, перестаньте принижувати. Я вас дуже прошу. Перестаньте обзивати, перестаньте принижувати, особливо ваших опонентів, вже не кажучи про ваших побратимів по сестер. Перестаньте це робити, бо цим ви розписуєтесь. По-перше, що ви не є носієм сучасної культури, ви не є справжнім українцем, ви є побочним продуктом російської окупації України, яка відбувається декілька сторіч, не просто там під час більшовиків. Розумієте? Що ви є побочним цим байстрюком, цієї гвалтування України. Перестаньте обзивати, перестаньте принижувати, бо коли ви це робите, ви компрометуєте не тільки мене особисто, якщо ви вважаєте себе там моїм другом, або учнем, або товаришем, ви компрометуєте організацію, і ви демонструєте свою слабкість цим. Це не сила, якщо ви погрожуєте, якщо ви обзиваєте і принижуєте. Це не сила, це слабкість. Ви демонструєте свою слабкість, ви демонструєте, що ваші логічні аргументи, ваша ерудиція, ваші знання на цьому моменті закінчились. А коли ви починаєте своє спілкування з обзивань, з принижень, да, з цього-всього, то ви демонструєте, що у вас взагалі немає ніяких знань, не ерудиції, не логічного мислення, нічого у вас нема, а щось казати треба, і оце ви починаєте, розкриваєте, як то кажуть, рота і демонструєте всю красоту своєї душі. Будь ласка, не робіть цього. Спокійно, беземоційно. Емоції потрібні. Я не кажу, що всі повинні бути роботами там, чи якимись там абсолютно британцями, які носять пенсне, і ці демонструють, що їх нічого не може здивувати, що пенсне не випаде з ока. Ну, давайте все ж таки логіку і здоровий глузд на перше місце, а здорові емоції, дозовані емоції на друге, третє або п'яте. Тоді з цього буде, якби, ну, сенс. Добре? Окей, дякую вам за прогляди, дякую вам за те, що так довго зі мною ви були. І я цей формат час від часу, коли в мене буде можливість, буду застосовувати далі. І на цьому хочу сказати вам до побачення, відпустити вас, щоб ви займалися своїми ділами. І до нових зустрічей.